Доброго дня, вельмишановні колеги. Доброго дня, шановні українці. Ми розпочинаємо засідання Конституційної комісії, на якому будемо розглядати надзвичайно важливе питання, питання судової реформи, судових змін. Я думаю, що будемо мати можливості висловити свої позиції щодо підходів до цієї надскладної і надважливої реформи в нашому суспільстві, в нашому житті, в нашій державі. Але перш за все я би хотів, напевно, повернутися до подій, які відбулись 31 серпня під стінами Верховної Ради України. Саме в той момент, коли ми розглядали в першому читанні за основу проект змін до Конституції України, який повністю відповідає висновку Венеційської комісії, який є по-справжньому проектом системної децентралізації, і те, що відбувалось під час розгляду і в залі парламенту, і за межами парламенту, дуже важко сьогодні нормальній людині усвідомити. Я розумів, що є певний острах віддавати владу на місця, робити справжню децентралізацію, але для мене було дуже жахливо дивитись на те, наскільки далеко дехто готовий зайти, щоб цього не допустити. Знаєте, я глибоко переконаний у тому, які б ми тут професійні думки не мали, я думаю, що у кожного тут з присутніх є багато думок, як можливо було б зробити краще цю реформу. Але я глибоко вірю в те, що нам за цю реформу з вами не буде соромно. Це та реформа, яка надасть повноцінну владу громадам, поверне управління звичайним українцям, які не тільки будуть голосувати раз в 5 років або на 4, щоб обрати свою владу, а будуть щоденно мати можливість приймати відповідальні рішення, будуть мати ресурси для того, щоб ці рішення реалізувати. Це все значно змінить якість життя наших громадян. Хотів би окремо звернутись до колег, як всередині цієї зали, так і до народних депутатів. Ми маємо боротися не тільки за реформи, ми маємо боротися за Україну. І очевидно для всіх, що зміни в нашому житті є необхідними і актуальними. І ми не можемо жодних політичних амбіцій ставити на терези, коли мова йде про державницькі рішення, про народовладдя, про демократію, про розвиток громадянського суспільства, а тим більше покривати злочинців, терористів і негідників. Хочу звернути увагу на тезу, яка іноді теж звучала, що треба будь-які зміни в країні не проводити, поки не буде конфлікт локалізований і вирішений на Сході. Слухайте, так це ж наш ворог цього хоче, щоб в Україні не було змін, не було перетворень, щоб ми зупинились, щоб ми відмінили наш курс на європейську інтеграцію. Ми не можемо цього допустити. Чи сьогодні готові українці ще терпіти роками або десятиріччями відсутність змін? Думаю, ні. Люди хочуть від нас відповідальних рішень і хочуть відчувати, що ці рішення працюють. Чим швидше ми будемо їх приймати, тим краще буде відбуватись і подальші процеси, і боротьби з корупцією, і публічної влади. Я пам'ятаю, як ми розпочинали в рамках реформи децентралізації влади питання про добровільне об'єднання територіальних громад. Хто слідкує за цією темою, теж має пам'ятати про це. Скільки критики було про те, що це неправильний закон, його не треба приймати, його не треба підписувати, його не треба оприлюднювати. Що ми маємо сьогодні? Сотні, вже тисячі громад хочуть об'єднатися. Сьогодні парламент ухвалив рішення, яке дозволить на чергових виборах 500 громадам утворити об'єднання, стати ефективними, отримати в два з половиною рази більше бюджет, ніж вони мають сьогодні. Чи це не є реформа? Це реформа. Бо від цього залежить життя 500 тисяч людей. І такі зміни будуть
все більше і більше позитивними. Ми розпочинали фінансову децентралізацію. Ще один страшний страх чиновників центрального рівня, щоб вони передали комусь кошти. Теж розпочали, парламент прийняв рішення, президент його підписав, вступило в дію, сьогодні ми маємо позитив, хоча скільки було на самому початку критики. І от ці реформи, які ми робимо сьогодні, очевидно, є правильними, і нам потрібно за них боротись, навіть не дивлячись на те, що іноді для того, щоб зупинити ці реформи, люди використовують відверту неправду або нерозуміння, підміну понять, що є неприпустимим, коли ми вирішуємо долю нашої країни. Я сьогодні був у шпиталі, там, де знаходяться, лікуються хлопці, які захищали просто спокій і порядок, не Верховну Раду. Спокій і порядок. Молоді хлопці, 20-25 років. Вони постраждали не тому, що вони прийшли до Верховної Ради і фактично просто охороняли громадський порядок. Вони прийшли, вони потрапили і постраждали від того, що негідник кинув в них бойову гранату і декілька відповідних пакетів. Вони розповідали сьогодні, що вони бачили три вибухи. Це що в людини в голові, коли стоять правоохоронці, які фактично ж нікого не чіпають, і кидати гранату. Хочуть розв'язати другий фронт всередині країни? Цього не буде. І ключовою відповіддю на всі ці питання є відповідальність корупціонерів, вбивць, гвалтівників, хабарників, тих, хто вбиває. І без справедливої судової системи цього зробити неможливо. І тому сьогодні ми будемо розглядати надважливу реформу, реформу судову в Україні. Хто сьогодні довіряє судам? Очевидно, що довіра дуже низька. Чи є в системі люди, які готові відповідати всім найсучасним стандартам? Є, але треба створити умови для системи, щоб вона функціонувала таким чином, щоб справедливість можливо було відновити, відстояти саме у суді. І тут наше з вами завдання – прийняти відповідальні рішення, запропонувати її президенту. І я думаю, ви знаєте, чули не один раз, і вчора була ця розмова під час засідання Ради реформ. Президент наполягає на кардинальних змінах в судовій системі. Змінах, які повернуть довіру до судів, які все зроблять для того, щоб правосуддя в нашому країні, в нашій країні відбувалось. І це завдання Конституційної комісії сьогодні опрацювати в широкому представництві пропозицій, які могли би бути основою для прийняття відповідних рішень. Я розумію, що ми з вами працюємо достатньо інтенсивно, і я розумію, що буде багато сьогодні дискусій і обговорень. Але я би просив, щоб ми, напевно, і використовували не тільки професійні терміни в цих дискусіях, в цих обговореннях, а й доносили необхідну інформацію до людей для їхнього розуміння, щоб кожен українець розумів, навіщо потрібна ця реформа, що вона передбачає, яким чином ми її будемо проводити, що для цього потрібно. І я вже знаю сьогодні наперед, що найкраще рішення, яке ми приймемо тут, його будуть атакувати, збивати, не давати проводити, тільки для одного. В мутній воді завжди краще управляти тим, хто нічого спільного з державним інтересом не має. Тому закликаю всіх бути єдиними, боротись за Україну і побудувати якісні рішення, які б мали довіру суспільству. Дякую за вашу увагу. Я хотів би запропонувати напрацьовані секретаріатом порядок денний. Якщо немає заперечень, ми будемо йти далі по порядку денному. Зараз я запрошу до слова голову робочої групи з питань правосуддя та суміжних правових інститутів, який проінформує про результати робочої групи, яка займалася напрацюванням пропозицій по судовій реформі.
Ну і далі ми зможемо висловити свої позиції відповідно до цих рішень і пропозицій до відповідних статей, пунктів того, що вже напрацьовано. Будь ласка, Олексій Валерійович. Дякую, Володимире Борисовичу. Доброго дня, шановні колеги. Радий всіх бачити в робочому настрої сьогодні. Хотів би коротко поінформувати тих членів Конституційної комісії, які не брали участі безпосередньо в роботі робочої групи з питань правосуддя, про результати роботи цієї групи. Група працювала майже 4 місяці, було проведено понад біля 12 засідань групи. Виконані всі 14 пунктів того технічного завдання, яке було затверджено Конституційною комісією для опрацювання робочої групи. Було створено відповідну редакційну групу, яка на підставі прийнятих робочою групою рішень напрацювала текст проєкту змін до Конституції в частині правосуддя. Цей текст був направлений на розгляд Венеційської комісії і отримав схвальний висновок Венеційської комісії з відповідними рекомендаціями, які також були в подальшому враховані робочою групою, тому текст, який остаточно був затверджений, який ви маєте зараз в своєму розпорядженні, він відповідає тим рекомендаціям, які зробила Венеційська комісія. Було проведено також, або розпочато принаймні, громадське обговорення тексту цього проєкту, проведено декілька заходів у регіонах, у Львові, Дніпропетровську, Одесі. Проводились також заходи щодо обговорення цього проєкту у Києві, спільно з Асоціацією управників України, також на базі Українського кризового медіа-центру. Хотів би коротко зупинитися на ключових положеннях того проєкту, який напрацювала робоча група. Що передбачається і які цілі має досягти цей проєкт? Перше питання, яке, думаю, що нам вдалося вирішити в цьому проєкті, це деполітизація та забезпечення незалежності судової влади, що, зокрема, передбачає і призначення суддів безстроково, без п'ятирічного так званого випробувального терміну, який передбачений чинною Конституцією, і те, що судді призначаються тільки на підставі подання Вищої ради правосуддя, яка містить у своєму складі більшість суддів, які обираються самими суддями, і вилучення повноважень щодо звільнення суддів у будь-яких інших органів, крім самої Вищої ради правосуддя. Друге – це підвищення вимог та професійних стандартів для суддівського корпусу. Стосується як підвищення вікового цензу, так і підвищення професійного цензу. Виключно конкурсна процедура призначення всіх суддів, те, чого не існувало на рівні Конституції досі. Чіткі підстави для звільнення судді з посади та припинення його повноважень, зокрема, конкретизовано, за які порушення дисциплінарні або вчинки, які сумісні зі статусом судді, суддя може звільнятися з посади. Суддівський імунітет, як це відповідає європейській практиці, обмежений до функціонального імунітету, тобто суддя не несе відповідальність за судове рішення, яке він приймає, але якщо він вчиняє якісь інші правопорушення, не пов'язані з його суддівською діяльністю, він підлягає відповідальності так само, як і інший громадянин. Органи, які відповідають за суддівський корпус, його формування та контроль за його діяльністю, формуються відповідно до європейських стандартів, а саме Вища рада правосуддя, як я вже сказав, має у своєму складі більшість суддів, які обираються суддями. Закладаються підвалини для оптимізації системи судоустрою. Забезпечується інституційна спроможність прокуратури, адвокатури, системи виконання судових рішень. Зокрема, функції прокуратури приводяться до європейських стандартів. І незалежність адвокатури як інституту гарантується для належного забезпечення права громадянина на отримання захисту в суді. Пропонується також закріпити інститут судового контролю за виконанням судового рішення з урахуванням того, що ефективне виконання судового рішення відповідно до Європейської конвенції з прав людини та практики Європейського суду з прав людини, воно є невід'ємною складовою права на справедливий суд, передбаченого статтею 6 конвенції.
Також удосконалюється діяльність Конституційного суду, зокрема, вилучаються з повноважень Конституційного суду не притаманні йому повноваження щодо тлумачення законів, запроваджується інститут конституційної скарги, яку зможе подати будь-який громадянин, який вважає, що та норма права, яка застосована судом, є неконституційною, відповідно, громадянин може оскаржити, звернутися з конституційною скаргою до Конституційного суду. Переглянуті також вимоги до суддів Конституційного суду і забезпечується цілий ряд гарантій їх незалежності, зокрема, рішення про припинення повноважень судді Конституційного суду пропонується, щоб приймав сам Конституційний суд з тих підстав, які передбачені Конституцією. Перехідні положення забезпечують безперервну та ефективну роботу органів судової влади, зокрема, забезпечується безперервна робота Вищої ради юстиції до тих пір, поки буде сформована за новими правилами Вища рада правосуддя. І передбачаються також спеціальні механізми для кардинального оновлення суддівського корпусу. Зокрема, передбачено, що ті судді, строк повноважень яких закінчується, які призначені були на перший п'ятирічний термін, після закінчення цього терміну, вони мають право претендувати на посаду судді за тими процедурами і засадами, які передбачені цією Конституцією. І також передбачена процедура оцінювання, через яку мають пройти всі судді, яка передбачає, що кожний суддя буде оцінений за критеріями професійності, етичності, доброчесності і буде виконувати надалі свої повноваження в разі успішного проходження цієї процедури, а в разі, якщо будуть знайдені обставини, які будуть свідчити про невідповідність судді займаній посаді за цими критеріями, суддя може бути звільнений з посади і, відповідно, на цю вакансію буде проводитися конкурс і переможець цього конкурсу, який має відповідати цим критеріям, буде займати цю посаду. Декілька питань залишилося таких, щодо яких з членами робочої групи ми домовилися, що буде можливість їх додатково обговорити саме на пленарному засіданні Конституційної комісії. З огляду на те, що ми намагалися не вирішувати там, де це можливе, питання голосуванням, а вирішувати питання консенсусом, почути всі думки, вислухати всі аргументи і дійти згоди і спільного рішення. Але щодо деяких питань все ж таки залишилася певна дискусія. Стосується це, наприклад, вимоги до стажу роботи кандидатів на посаду судді. Пропонувалося 5 або 7 років, зараз в проєкті викладено на 5 років, оскільки більшість членів робочої групи підтримала саме таку пропозицію. Також піднімалося питання щодо забезпечення оскарження судового рішення як однієї з засад судочинства. Зараз в проєкті передбачено, що судове рішення може бути оскаржене у випадках і в порядку, передбачених законом, але є також і альтернативна пропозиція, яка полягає в тому, що в будь-якому випадку має існувати право на апеляційне оскарження рішення, а право на касаційне оскарження вже існує тільки тоді, коли це спеціально передбачено законом, і реалізація і право на апеляцію, і право на касаційну скаргу, вона, відповідно, визначається законом. Також точилася досить тривала і складна дискусія щодо місця вищих спеціалізованих судів в судовій системі. Поки що в проєкті запропоновано, що вищі спеціалізовані суди можуть діяти на підставі, передбаченій законом. І окрему дискусію викликало викладене в перехідних положеннях процедура оцінювання, але ця дискусія на рівні робочої групи завершилася з переважною більшістю голосів на користь цієї процедури оцінювання, але деякі члени робочої групи пропонують також інший шлях звільнення всіх суддів одномоментно з відповідним перепризначенням їх в наступному. Щодо цієї пропозиції, я думаю, також члени Конституційної комісії сьогодні висловляться. Я, завершуючи свій виступ, хотів би сказати наступне. Напрацьований проєкт врахував в максимальній можливості
всі думки членів робочої групи, а також ті пропозиції, які надходили до робочої групи. Цей проєкт є результатом тривалої змістовної роботи, тривалих обговорень. І, говорячи відверто, іноді мені навіть здавалося, що ми забагато часу витрачаємо на обговорення тих чи інших питань. Але нашою метою було проведення змістовного, прозорого і максимально відкритого обговорення, професійної дискусії і напрацювання спільного узгодженого рішення. Мені здається, що ми цю мету досягли, і ті зміни, які запропоновані цим проєктом змін до Конституції, зможуть надати можливість зробити черговий і досить суттєвий, я би сказав, фундаментальний крок на шляху судової реформи. Зрозуміло, що це не є панацея, це не є єдиний крок, який необхідно зробити і після якого судова система відразу стане відповідати тим очікуванням, які має від судової системи українське суспільство. Але це є фундаментальний і дуже важливий крок, який ми маємо зробити. Тому, думаю, що сьогодні ми ще почуємо думки інших членів робочої групи, членів Конституційної комісії, які не входили до робочої групи. Але ми маємо рухатися вперед із урахуванням всіх думок, з можливістю також подальшого громадського обговорення. Цей проєкт має бути затверджений і переданий на розгляд президенту України. Дякую за вашу увагу. Дякую за інформацію, Олексій Валерійович. Я пропонував би, щоб ми затвердили регламент для обговорення після вступних слів і доповіді. Хочу вас поінформувати, що присутніх 39 членів Конституційної комісії. У нас є повноцінний кворум. І пропоную, щоб протягом години ми провели обговорення, виділяти до виступаючих по 5 хвилин часу. Якщо потрібно буде збільшити час дискусії, ми це зробимо з вами, але зараз одну годину визначаємо як час для обговорення. Якщо немає заперечень, розпочинаємо. Немає заперечень, шановні колеги? Немає. Визначили годину. Будь ласка, хочу запросити до слова заступника голови Конституційної комісії, професора кафедри галузево-правових наук Національного університету Києво-Могилянська академія Мусіяку Віктора Лаврентійовича. Будь ласка, шановний Віктор Лаврентійович, ваше слово. Дякую, Володимире Борисовичу. Шановні колеги, звичайно, у нас у членів робочої групи і всіх тут присутніх можуть бути різні точки зору на ті чи інші положення проєкту. Це нормально. Але є такі положення, які, я так думаю, нам необхідно от зараз на них звернути увагу. І, можливо, з деяких з них я навіть попросив би проголосувати, чи залишити їх, чи вони мають бути підкориговані все-таки. Я не буду на всі звертати увагу положення, які в мене викликають якісь питання. От перше положення, яке хотів би звернути увагу. Стаття 129. Частина перша. Суддя при здійсненні судочинства є незалежним та керується верховенством права. Я думаю, це правильно підкориговано, хоча можна, в принципі, було сказати, керується принципом верховенства права, а зрозуміло. Керується верховенством права. Немає ніяких сумнів, все правильно. Далі. Основними засадами судочинства є, знову називається перше, уже як принцип, безумовно, це верховенство права. Але перший пункт, який в діючій статті 129, цій частині 3, вилучено законність. Вилучено, так? Я вважаю, що це не можна робити. У нас взагалі не залишається ніякий нормативний орієнтир для суддів, для прийняття рішень. І в цьому сенсі, я так думаю, це необхідно обов'язково залишити, оцей елемент, принцип, тому що ми знаємо, принцип верховенства права включає в себе масу інших
елементів чи принципів, там, доста їх називається і так далі. Але це, я думаю, просто необхідно, це я просив би проголосувати. Якщо не буде, якщо будуть якісь застереження, то я просив би тоді просто поставити на голосування. Я вважаю, що це принциповий момент. Далі. Чи це, давайте зразу, чи потім уже. Тепер, на що я хотів би звернути увагу. Коли мова йде про Вищу раду правосуддя, не Вищу раду юстиції, а правосуддя тепер у нас буде, так? Значить, ну, колеги пам'ятають, я на це звертав увагу на робочій групі. Я вважаю, що всі повноваження Вищої ради правосуддя мають бути передбачені ось тут, в Конституції, перелічені. А там сказано Конституцію і законом. Ну, ви знаєте, які можуть бути моменти, пов'язані з тим, що в законі з'являються якісь напрямки, принципи діяльності Вищої ради правосуддя. Тому, я думаю, треба оцей момент тут врахувати і прибрати посилання на закон, тільки Конституцію. Далі. От що стосується Конституційного суду. Ми знаємо, яка його роль у цих процесах, які відбувалися протягом останніх років, починаючи з 10-го року. Я вже не буду говорити про там інші речі. 10-го року. І відновлення конституційного ладу, відновлення дій Конституції в редакції змін 2004 року, все це було пов'язане якраз з тим, що було відповідне рішення Конституційного суду. І я так думаю, ті, хто причетний безпосередньо до всіх процесів, які були навколо вдосконалення конституційного упорядкування діяльності судової влади, пам'ятають, як у 2013 році приймалося, схвалювалося внесення змін до Конституції і так далі. Це все іще в проєкті Януковича було передбачено, що замкнути на Конституційний суд вирішення питання, пов'язаного з прийняттям присяги суддею Конституційного суду, прямо на засідання Конституційного суду. Ну, а тепер вже і надання згоди, скажімо, на можливе притягнення до відповідальності, Конституційний суд знову сам голосує. У нас тут передбачено. Я вважаю, що виходячи із того, тієї практики, яка нам відома, необхідно як мінімум залишити нинішній порядок, щоб присяга приймалася в Верховній Раді в присутності президента і представників судової влади, хоча ми знаємо, що вони правосуддям не будуть займатися вже судді Конституційного суду, так? Ну, вже вилучається цей орган із системи правосуддя. Але залишати суду, наприклад, от момент набуття повноважень суддею Конституційного суду говориться на засіданні Конституційного суду. Ну, уявіть собі ситуацію, коли, а вона дуже близька була якийсь час, 3-4-5 суддів діючих, а, скажімо, 13 нових. Та нема повноцінного суду, і там вони приймають перед ким присягу? Скажіть, будь ласка. Вищій Раді правосуддя теж не можемо дати це, тому що і система правосуддя, він вже не в системі. Тому я думаю, давайте ми оце вилучимо, і хай залишається поки що як є. Тому що залишити на них замкнути, щоб вони там і присягу приймали один перед одним, і надавали право на притягнення до відповідальності, я думаю, що цього робити не можна. Далі. На що я хотів би звернути увагу, це щодо повноважень Конституційного суду прибирається, як було сказано, його повноваження на тлумачення законів офіційне. Але ж ми ніде не передбачили, а кому це віддається? Верховній Раді, як суб'єкту, який закони приймає? Тут немає, що на Верховну Раду переводиться надання офіційного тлумачення. Значить, тоді у нас офіційного взагалі не буде тлумачення, тільки доктринальне. Я, можливо, щось пропустив. Якщо щось десь я пропустив, ви скажіть, будь ласка. І тут ще один момент. Ви знаєте, пункт 1.1 статті 150. Ну, додано, звичайно. З'явилося в зв'язку з внесенням змін до статті 144 Конституції право президента зупиняти дію актів, дію органів місцевого самоврядування, які відповідним чином діють. Але дивіться, як сформульовано. Вирішення питання за зверненням президента України про відповідність Конституції України, акта голови громади і так далі. Ну, так це загальна формула.
Але ж ми знаємо, що тільки відповідно до частини 3 статті 144 він може звертатися до Конституційного суду для отримання висновку. А так виходить, будь-які рішення, які будуть визнаватися там президентом, можливо, за поданням префекта, хоча чого немає, ви ж знаєте, префекта він зупиняє, якщо він бачить, що це неконституційно вважає або незаконне рішення, і зразу до суду звертається. А тут до Конституційного суду звертається президент в загальній формулі. Я думаю, що це теж не прийнято. Треба уточнити просто. І ще хочу звернути увагу. Ви розумієте, от і той раз, того разу по децентралізації ми звертали увагу на деякі положення, які, ну, вони не політичний характер носять, просто редакційний. Ну, скажіть, будь ласка, пропустили серед суб'єктів органів місцевого самоврядування голову громади? Ну, так чому не додати, скажіть, будь ласка? А його там так і немає, так, в тексті. Ну, чому не додати? Ось тут є повноваження Вищої ради правосуддя, подання кандидатур на призначення суддями. Кому кандидатур подання? Теж треба ж написати. Президенту України, правильно? Подання. Або там десь в самому кінці я звернув вашу увагу ще ось на таку річ. Здавалось би теж. Одне слово, а воно може, ну, воно просто не буде відповідати Конституції. Генеральний прокурор України, призначений на посаду на набрання чинності цим законом, здійснює свої повноваження протягом строку, на який було призначено. Вибачте, будь ласка. Генеральний прокурор України буде виконувати повноваження генерального прокурора, а не свої повноваження. Це зовсім уже інші повноваження. Повноваження генерального прокурора. То я до того, що чистота має бути навіть в цьому сенсі. І зверніть на це увагу, коли буде формулюватися уже проєкт безпосередньо закону, який буде подавати президент. Це, звичайно, вже за межами функціонування нашої комісії. Дякую. Дякую, Тож. Я просив би всіх дотримуватись регламенту, шановні колеги, я буду вас повідомляти про це. Прошу питання, які постановочні є від виступаючих, фіксувати. І по ним, якщо будуть уточнення і так далі, ми зможемо зразу їх по ходу виступів інформувати колег. Дякую. Шановні колеги, запрошую до слова Віргіліуса Валакджу. Валакджуса, представника проєкту Європейського Союзу підтримки реформ у сфері юстиції в Україні. Прошу, пан Валакджус. Добре. Прошу. Будь ласка. Дякую. Дякую, пане голове. Як до мене, я підтримую абсолютну більшість пропозицій робочої групи. Звичайно, кожен з нас має своє особисте бачення, думки, аргументи, але цей документ, пропозиції робочої групи, є результатом колективної праці. В цілому процес був інклюзивним, представлено багато думок. Я теж надіслав декілька пропозицій. Загалом я погоджуюсь з висновком Венеціанської комісії, після якого робоча група, редакційна група допрацювала текст, який ми зараз маємо. Сьогоднішній документ, в принципі, на мою думку, відповідає європейським стандартам. Я не бачу серйозних підстав не затвердити пропозиції робочої групи в принципі. Звичайно, має бути декілька редакційних пропозицій, тощо, але в принципі, на мою думку, цей документ є дуже непоганим компромісом. Дякую. Дякую за вашу думку. Будь ласка, запрошую до слова Оксану Іванівну Сираї, заступника голови Верховної Ради України. Дякую. Я планувала виступити трошки пізніше, але в будь-якому разі, в принципі, як я можу оцінити цей документ?
Так, тут дійсно дуже багато зроблено. Дуже багато є речей, які і редакційно, і змістовно роблять ту частину Конституції, яка стосується діяльності судової гілки влади, набагато частішою. І це правда. Але від самого початку, коли ми починали говорити про судову реформу, то її наголос полягав в тому, що нам зміни до Конституції потрібні не заради змін до Конституції як таких, а заради досягнення трьох основних цілей. Перше – це усунення політичного впливу на суди. Друге – це спрощення судової системи. І третє – це тут. Оце воно. І третє – це очищення суддівського корпусу. І я просто дозволю собі оцінити цей документ саме з точки зору досягнення. Саме з точки зору досягнення тих цілей. Чи усунуто політичний вплив на суддів? Великою мірою, особливо в частині повноважень Верховної Ради, призначати суддів і звільняти суддів. Це дійсно так. Практика призначення Верховною Радою суддів, вона була неправильною, і я думаю, що ми спостерігали не один раз, як відбувається це політичне дійство, коли фактично судді ставали заручниками політичного процесу. Однак президент є такою самою політичною фігурою, як і парламент. І політичний вплив президента в процедурі призначення, він все ще збережений. Збережений у двох формулах. Передовсім, є навіть не в двох, так, а в кількох більше, але передовсім це те, що стосується, по-перше, загальної формули, яка каже, що президент призначає не суддю, а суддів на посаду, що дозволить президентові вчиняти також і рішення стосовно переведення суддів. На наш погляд, це є дуже небезпечно, так, оскільки дозволить фактично в процесі втручатися президентові у кар'єрне зростання судді. Крім того, наша позиція була, стосовно цього позиція наша була такою, що президент дійсно може здійснювати церемоніальну функцію призначення судді, але не на посаду, а, власне, надання статусу особі, статусу судді. А призначення, тобто на конкретну посаду, в конкретний суд, чи то у київський, чи то в апеляційний, чи то у вищий, повинна здійснювати Вища Рада правосуддя. Сьогодні ж Вища Рада правосуддя фактично не має можливості приймати рішення. Вона лише подає рекомендації. Тобто рішення, все-таки дискреція стосовно прийняття рішення по призначенню судді залишається у президента. Також я вважаю, що це є деструктивна норма, коли законопроект, який буде стосуватися процедури утворення суддів, що цей законопроект буде вноситися президентом. Оскільки передовсім це є порушення права на законодавчу ініціативу. Я не знаю, чому виключно у президента повинно бути таке право, а не в когось іншого. А по-друге, це може мати наслідком протистояння в самому парламенті під час розгляду цього законопроекту. Що стосується системи судів? На жаль, законопроект не вирішує проблеми спрощення судової системи. Він дозволяє далі існування чотириланкової судової системи, тобто не покращує доступ особи до суду. Але те, що є з моєї точки, напевно, найбільш вразливим для цього законопроекту, ми говорили впродовж півтора року відразу після Майдану, що зміни до Конституції мають бути використані як той унікальний шанс, коли ми можемо очистити суддівський корпус. Всі знають, що незалежність судді, вона захищена Конституцією. І зміни до Конституції – це той єдиний унікальний момент, коли можна обновити суддівський корпус не по одному судді, а в цілому, давши можливість прийти до суддів іншим людям. Я думаю, що це вже просто
немає сенсу повторювати, що легітимність українських судів, особливо вищих судів, вона є надзвичайно підірвана в українському суспільстві. І скільки б ми не намагалися робити вигляд, що вже забулося, затерлося, це не забулося і не затерлося. І потрібно дати можливість обновити суддівський корпус. Не йдеться про переслідування. Нехай, якщо там є якісь застереження, нехай цим займаються правоохоронні органи. Але ми повинні показати суспільству, людям, що ми даємо можливість і ми створимо умови, щоб суддями стали інші люди. Тому я вважаю, що без можливості звільнення суддів через зміни до Конституції цей проєкт закону є неприйнятний. На жаль, процедура атестації є зовсім іншою процедурою, яка не буде дієвою і якій ми не довіряємо. Дякую. Дякую. Будь ласка, запрошую до слова Романюка Ярослава Михайловича, голову Верховного суду України. Будь ласка, Ярослав Михайлович. Дякую, Володимир Борисович. Насправді це надзвичайно важливий документ, оскільки суспільство давно очікує істотних змін в судовій системі України. Насамперед, нам приємно, суддям приємно те, що саме суддів, представників судового корпусу було залучено до обговорення і напрацювання цього документу. Суддів було семеро і залишається семеро в складі Конституційної комісії. Ми представляємо не лише свою точку зору, не лише свою думку, а ті пропозиції, які судді висловлювали на засіданні робочої групи і будуть мати висловити сьогодні, висвітлює точку зору судових колективів. Що стосується Верховного суду, який я тут представляю за посадою, Верховний суд України ще в квітні минулого року на своєму пленарному засіданні обнародував своє бачення, свою точку зору, свої пропозиції щодо внесення необхідних, на думку моїх колег, змін до тексту Конституції України в частині розділу правосуддя. І мушу відверто сказати, що запропонований на сьогоднішнє обговорення засідання Конституційної комісії текст в значній мірі перекликається із тими пропозиціями, які ми вносили півтора року тому. Це стосується і підвищення вікового та професійного цензу кандидатів на заняття посади судді. Це стосується і відсторонення Верховної Ради України як політичного органу від процедури формування суддівського корпусу, так само, як і від вирішення питання про надання згоди на затримання та на арешт судді. Це стосується також того, що формування складу такого надзвичайно важливого судового органу, як Вища Рада правосуддя, в якому зараз запропоновано, що більшість становитимуть судді, які будуть обрані самими суддями в демократичний спосіб. Це теж відповідає тим нашим пропозиціям, які ми вносили тоді. Так, деякі пропозиції не цілком враховані. Ми були, це не є ні для кого таємницею, і надалі залишаємося палкими прихильниками трирівневої судової системи. Вважаємо, що чотирьохланкова судова система в Україні не виправдовує себе, є надміру громісткою, малозрозумілою, відтак малодоступною для наших громадян. І ми надалі наполягатимемо на необхідності переходу судової системи України до трьох рівнів. Якщо брати запропонований текст, то він пропонує, що судова система України повинна будуватися за принципами територіальності і спеціалізації відповідно до закону. На думку суддів Верховного суду України, на цьому варто було обмежити себе і поставити крапку, бо дальший текст дещо виглядає не зовсім послідовним. Оскільки з тексту Конституції пропонується вилучити згадку про існування в Україні місцевих і апеляційних судів, на нашу думку, є невиправдано нелогічним згадка про можливість існування вищих спеціалізованих судів. Або ми згадуємо про всі, або про інші. Але, якщо ми сказали, закладаємо принципи територіальності і спеціалізації, а далі відносимо до закону, то, на нашу думку, законодавець може модель судової системи сформувати вже самостійно, виходячи із тих засад, які закладені в Конституції України. Що стосується процедури призначення судді, Верховний суд України в своїх пропозиціях пропонував надати такі повноваження президенту України. Поясню, чому. Ми обговорювали, дискутували, чи слід надати ці повноваження такому органу, як Вища Рада правосуддя, чи президенту України. Виходячи з того, що Україна є членом Ради Європи,
і ставить собі за мету набути повноправного членства в Європейському Союзі. Вступаючи до Ради Європи, брала на себе зобов'язання слідувати європейським стандартам загалом і, зокрема, того, що стосується функціонування судової системи. Та зважаючи на досвід тих європейських країн, які сповідують змішану форму правління, парламентську, президентську, де, як правило, таке призначення відбувається президентом України, ми пропонували у своїх пропозиціях, щоб і в Україні призначення судді вперше, не вперше, а зразу безстроково, без визначення строку, відбувалося главою держави. Але з одним, зате, дуже важливим застереженням. Це повинно відбуватися в формі відповідної церемонії лише. Іншими словами, президент повинен діяти лише на підставі і в межах подання, яке вносить йому Вища Рада Правосуддя. Вища Рада Правосуддя визначає претендента Іванова чи Петрова чи Сидоренка, визначає суд Печерський чи Голопристанський чи якийсь інший, на яку пропонує президенту призначити конкретну особу. Президент виконує лише церемоніальну функцію. Дослухаючись до подання Вищої Ради юстиції, він, діючи в межах цього подання, не може призначити когось іншого в той суд, якого не рекомендує Вища Рада юстиції, і не має права відмовити, а повинен видати указ про призначення. Дискутуючи з приводу того, чи не применшуємо, чи не принижуємо ми роль глави держави, ми все-таки виходили з того, що таке призначення, фактичне освячення, надання фізичній особі статусу людини, яка буде мати право здійснювати правосуддя від імені держави України, лише підвищуватиме статус, значимість посади судді в суспільстві, і саме такі пропозиції ми внесли. А тому в цілому більшість наших пропозицій враховані. Ті пропозиції, які не враховані, вони все-таки обговорювалися на засіданні робочої групи, і компромісний варіант знайдений до них. Я хотів би лише звернути увагу ще на одному моменті, це в перехідних положеннях, в пункті 2 пропонується, що судді, які повноваження суддів, призначених на посаду вперше, до набрання чинності Законом України про внесення змін до Конституції України щодо правосуддя, припиняються із закінченням строку, на який їх було призначено. Такий термін, такий текст викликає значну стурбованість у суддів, які призначені вперше, оскільки вони не розуміють, якого розвитку подій слід очікувати далі, адже процедура призначення суддів вперше передбачає і анонімне тестування для перевірки рівня теоретичних знань і проходження так званої спеціальної підготовки за рахунок бюджету впродовж одного року і перевірку спеціального екзамену для перевірки рівня готовності для зайняття посади судді. На мою думку, такі судді не мають потреби проходити всі ті етапи, оскільки вони вже ці етапи проходили 5 років тому, мають досвід роботи 5-річний і лише повинні пройти атестацію, а в подальшому Вища Рада Правосуддя вирішуватиме питання про необхідність, про наявність підстав для призначення їх на посаду судді. Дякую за вашу позицію, Ярослав Михайлович. Запрошую до слова Леоніда Олександровича Ємця, народний депутат України. Дякую, шановні колеги. Ну, чесно, мені іноді нагадує моя діяльність, це от биття головою об стінку або глас вопіющого пустелі, але знову ж таки, зважаючи, що зараз ми не в рамках робочої групи Конституційної комісії, дозвольте, я ще раз наведу свої аргументи щодо тієї мети, яку ми маємо досягнути в нашій роботі. Власне, технічні зауваження до тексту, запропонованого робочою групою, їх є і достатньо багато, але я б зупинився все-таки на речах концептуальних. А саме, метою судової реформи є забезпечення для громадян України справедливого і чесного суду. І якщо судова реформа не здатна вирішити ці поставлені перед нею завдання, значить ця судова реформа не є, по суті, судовою реформою, а є певними редакційними правками. А отже, що може забезпечити чесний і справедливий суд в нашій країні? Це виконання трьох речей. І перша з них – це очищення судового корпусу. І я, і прем'єр, і люди вже давно говорять про те, що рівень довіри до судів в нашій країні, він нижчий за будь-який орган державної влади.
Нижчий за рівень довіри до Верховної Ради, це, повірте, треба заслугувати в нашій країні. І якщо ми не зможемо забезпечити очищення судового корпусу, перепризначення, і зробити це в такому прояві, щоб люди це прийняли, судова реформа, вона не досягне свого завдання. Люди не стануть довіряти судам, вони не стануть їх сприймати як тих арбітрів, які є складовою державної влади, і не будуть їм довіряти. І судова реформа тоді буде нікчемною. Друге, що потрібно для чесних судів, це доступність і простота судової системи. А це те, про що неодноразово говорили. Триланкова система. Чотириланкова заплутана система дозволяє різноманітні махінації, дозволяє можливість сторонам звертатись до різних судів, отримувати протилежні рішення. І, на жаль, судова система сьогодні дозволяє навіть на рівні Верховного суду в рамках однієї палати, але за різних суддів, виносити протилежні рішення за однією, по суті, справою. І це приводить нас до третьої необхідної складової судової реформи. Це єдність судової практики. От якщо ми ці три речі не впроваджуємо в судові реформи, ми не досягаємо результату довіри до чесного і справедливого суду в нашій країні. А давайте замислимось, що буде результатом. От після тієї дискусії, ну назвемо це дискусії, накрученої політиками і політиканами щодо децентралізації влади, ми ще накладемо судову реформу, яка, по суті, не буде судовою реформою. І достатньо знайдеться кваліфікованих юристів в цій країні, які зможуть довести, чому це не те, що потрібно сьогодні державі, і чому не буде результату в вигляді справедливого і чесного суду. Повірте, ми цією судовою недореформою бензину вильємо в багаття тої політичної кризи, яка сьогодні в нашій країні реально, давайте говорити чесно, існує. Це надзвичайна відповідальність сьогодні на Конституційній комісії саме в цій частині. Надзвичайна відповідальність в тому, щоб показати людям, що ми з ними разом рухаємося професійно, розумно до результату. Якщо ми цього не зробимо, я без пафосу кажу, що ми можемо знищити нашу країну. І, люди, давайте зосередимось на тому, щоб ці три базові речі були в нашій судовій реформі. В тому вигляді, як пропонує робоча група, визнаючи всі ті непогані речі, які там, в принципі, записані, але немає основного, немає мети судової реформи, чесного і справедливого суду, до якого буде довіра. В цьому вигляді цього недостатньо. Тому пропоную не ставити сьогодні крапку в цій роботі, продовжити працювати і вийти все-таки на той результат, який дозволить погасити той вогонь, який є, саме ефективністю своєю. Дякую. Дякую, Леонід Олексійович. Будь ласка, запрошую до слова Юрія Богдановича Ключковського. Прошу, Юрій Богданович. Регламент, будь ласка, дотримуємося. Дякую. Я не брав участі у роботі робочої групи, оскільки не вважаю себе великим фахівцем в сфері судочинства. І тому я хочу звернути увагу не на ті професійні питання, яким дуже багато приділялося уваги сьогодні і, мабуть, і раніше, і які, в принципі, так як я міг ознайомитися, теоретично мене задовільняють. Однак я бачу кілька проблем, які виходять за межі просто судочинства і вступають в сферу прав людини. І не тільки прав людини, і взагалі правовідносин в державі. Перша проблема, яку я бачу, це 124 стаття, частини 2 і 3, які істотно звужують обсяг юрисдикції судів порівняно з чинним сьогодні. Чесно кажучи, друга частина чинної 124-ї про те, що юрисдикція судів поширюється на всі правовідносини в Україні, я завжди вважав гордістю української Конституції. Відмова від цього створює дуже багато проблем. Ну, давайте подивимося. 22 частина 124-ї пропонує написати: юрисдикція судів поширюється на будь-які спори щодо прав та обов'язків особи та будь-яке кримінальне обвинувачення проти неї. Я звернув увагу, що це записано в пропозиціях Венеціанської комісії, і звернув увагу на посилання Венеціанської комісії на Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод. Однак суди розв'язують питання не тільки пов'язані з правами і свободами людини і її обов'язками, а з дуже багатьма іншими правовідносинами, які конвенція не регулює, яких вона не стосується.
Я вже не говорю про те, що існують публічні правовідносини, цілі сфери в них, які сюди не попадають. І треба буде в кожному випадку законом не забути передбачити, що такі питання підвідомчі судам. Наприклад, виборчі спори, компетенційні спори в сфері місцевого самоврядування і в відносинах між місцевим самоврядуванням і державною владою. Ну, наприклад, оті самі подання префекта щодо незаконності органів місцевого самоврядування. Треба спеціально законом передбачати, що це підвідомче судам. Для чого? Чому заважає можливість звернення до суду з будь-якого правового спору? Адже ж для того суди в історії людства і виникли, щоб вирішувати правові спори. Особливо насторожує третя частина 124-ї в новій редакції, яка каже, що законом може бути передбачений обов'язковий досудовий порядок врегулювання спору. Чекайте, колеги, а ми вже забули про 55-ту статтю, яка друга частина якої каже, що кожному гарантується право на оскарження в суді рішень дій чи бездіяльності органів державної влади і так далі, і так далі. Тобто будь-що можна оскаржити по 55-й до суду, ми її не змінюємо і водночас обмежуємо можливість людини безпосередньо шукати захисту в суді, та не тільки людини, будь-кого, вирішувати спір в суді, вимагаючи спочатку, щоб це вирішував чиновник. Я вважаю, що така річ є просто неприпустима. До речі, хотів би звернути увагу на останнє речення параграфу 15-го висновку Європейської комісії Венеціанської щодо цього питання, де написано: необхідність існування спеціального конституційного положення про юрисдикцію судів є сумнівною. Ну, колеги, то чого ж ми робимо такі сумнівні речі? Давайте ми залишимо в спокої 124 статтю і будемо гордитися тим, що кожне порушення права може бути оскаржене до суду. Друга проблема, яка виникла, теж зачіпає права людей. Стаття 131-2 «Адвокатура», частина 4. Виключно адвокат представляє в суді будь-кого. І в мене виникає питання. А ми що, забули про 59-ту статтю Конституції, останнє речення якої каже, кожен є вільним у виборі захисника своїх прав? І от якщо ми напишемо, що кожен є вільний у виборі захисника, але лише серед адвокатів і лише за гроші, давайте чітко напишемо, то що залишається з тої свободи вибору собі захисника? Є ціла, знову ж таки, величезна сфера справ, де, вибачайте, далеко не кожен адвокат, а може і жоден адвокат не буде компетентним. І не візьметься за цю справу. Знову ж я нагадую про виборчі спори, де сьогодні передбачене спеціальне представництво. Довірені особи, уповноважені особи представляють в суді, а не адвокати. Це ті самі спори між органами місцевого самоврядування і державою. А що, префект теж буде через адвоката звертатися до суду, а сам він вже не компетентний цього робити? І так далі, і так далі. Зрештою, сьогодні існує дуже багато інших можливостей шукати захисника не в кримінальних правах. Тут я цілком погоджуюся. Не в кримінальних правах. Існує дуже багато правозахисних організацій, які беруть на себе, громадських організацій, які беруть на себе цю практику. Юридичні вузи мають юридичні клініки, де студенти по простих справах теж дають допомогу громадянам і часто представляють їх в суді. Ми все це закриваємо цим положенням і фактично створюємо монополію, яка дає доступ до суду виключно за гроші. Тому що попри все те, що написано, що безоплатна юридична професійна допомога у випадках, передбачених законом, буде безоплатною, ну то давайте скажемо чесно, таких випадків будуть виняткові. І в такому випадку вона теж не буде безоплатною. Цей тягар просто ляже на державний бюджет. Вельмишановний Юрій Богданович, регламент. Добре, я буду закінчувати. Тому я знову ж таки пропоную цю частину 4 131-2 виключити. І останні три короткі зауваження. Стосовно верховенства права, то я хотів би нагадати, що принцип законності є десь третім чи четвертим складовим у змісті. Ні! Третім чи четвертим? Першим – повага до прав людини, потім – верховенство Конституції, а потім – законність. І принцип законності обмежує не громадянина, а владу.
Тому, коли ми пишемо верховенство права, то принцип законності включений туди, на його потрібному місці і з потрібним тлумаченням. Дякую. Два ще зауваження, я перепрошую. Абсолютно незрозуміла різниця в контексті цієї конституції між звільненням судді з посади і припиненням повноважень судді. Я розумію, мабуть, закладалося, що звільнення з посади робиться рішенням, а припинення повноважень автоматично без рішення, але цього ніде не написано. Чесно кажучи, так як тут написано, то складається враження, що припинення повноважень означає, що залишається на посаді, але не здійснює повноважень. Такий інститут, до речі, сьогодні відомий. У нас є судді, які на посаді, але не чинять судочинства. Тому мені здається, що треба уточнити. І останнє зауваження, і це вже, мабуть, треба було би і Сергія Петровича Головатого питатися. Розділ 8 називається «Правосуддя». Стаття 124 замінює слово «правосуддя» на «судочинство». Мені не зрозуміло, чому суди перестають здійснювати правосуддя, хоча залишається Вища рада правосуддя, вона більш правосудна, ніж суди. І англійський варіант в обох випадках вживає один термін – «justice». Тому мені здається, що треба залишати, щоб правосуддя в Україні здійснюється виключно судами. Дякую. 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 Я думаю, що було б доцільно от такі пропозиції, можливо, оформити письмово і надати їх для роз'яснення. І в тому числі і техніко-юридичні правки, які оголошені були справедливо, можна їх викласти, направити і отримати по ним відповідь, чи вони враховані, чи не враховані в саму комісію і в робочу групу, точніше. Ми отримаємо вичерпну відповідь. Дуже просив би дотримуватись регламенту, ми більше витрачаємо часу на виступи, а потім переходимо до деталям. Я думаю, що треба переходити до деталей, а потім вже по виступам. Будь ласка, Наталія Агафонова, народний депутат України. Дякую. Шановні колеги, я б хотіла звернутися до одного з найбільш дискусійних питань на цьому засіданні нашої конституційної комісії з питання очищення суддівського корпусу. Я розумію, що у суспільства дійсно є вимога щодо очищення суддівського корпусу. Але в той же час спитайте у суспільства, чи готові вони в один день залишитися без свого права, гарантованого Конституцією, без права на судовий захист. Адже суддя він не змій Горинич, коли йому відрубали голову, в неї у місті виросло три в той же момент. Такого не буде. Ця процедура, цей механізм, добре його записати, але як його відпрацювати? Цих пропозицій немає. І заклавши таку норму в Конституції, ми можемо створити колапс у суспільстві, коли просто громадяни залишаться без свого одного з своїх головних прав. Я розумію, що є багато суддів, які потребують звільнення, але це питання індивідуальної вини, яке треба доводити, і все ж таки в нашому суспільстві має бути прийнятним презумпція невинності, де якщо суддя він потребує звільнення, він має бути звільнений, а не звільняються всі, і потім суспільство залишається без судового захисту. І ще декілька моментів щодо деталей перевищення, мені здається, ролі президента у призначенні і звільненні суддів. Давайте подивимося на цей проєкт. Дійсно, призначення суддів, роль тут президента церемоніальна. Це можна навіть виходити з того, що якщо б вона була повноцінна, то було б таке ж повноцінне право на звільнення суддів. Але звільнення здійснюється Вищою радою правосуддя. Саме вона ухвалює рішення про звільнення суддів. Щодо утворення і ліквідації судів, це право взагалі належить Верховній Раді, це здійснюється законом, але законодавча ініціатива, чому вона має належати президенту? Він її може здійснити тільки за пропозицією Вищої Ради правосуддя. Знову, в нього немає дискреції прийняти будь-яке рішення утворити чи ліквідувати суд, тільки якщо буде відповідне подання Вищої Ради правосуддя. І в даному випадку, якщо ми надамо ще це право 450 депутатам, давайте подивимося чесно Верховну Раду і скажемо, що тоді, який колапс ще буде творитися в цьому питанні. Дякую. Мені здається, що цей законопроект, він дійсно дуже гарно відпрацьований, і зважаючи на те, що він отримав ще й підтримку наших колег з Венеційської комісії, ми можемо його затвердити і подавати. Дякую. Дякую. Будь ласка, Сергій Петрович Головатий. Я єдине, що поки Сергій Петрович буде брати слово, я повністю підтримую те, що треба деполітизувати підходи, пов'язані з голосуванням по суддям. Ми бачимо, що сьогодні, які ризики у нас є в цьому питанні. Сьогодні у нас є кількасот суддів, які мають
пройти процедуру голосування в парламенті. І це перетворюється на певну політичну процедуру. Хоча це має бути абсолютно автоматичні рішення, які не впливають в жодному разі на незалежність суддів і судді. Тут питання, очевидно, потребує врегулювання. Я начебто мав би натягувати на повноваження на парламент, але ні, навпаки, треба робити систему такою, щоб вона дала нам можливості деполітизувати цей процес. Будь ласка, Сергій Петрович. Дякую, пане голово. Шановні колеги, в мене 4 пропозиції до тексту. Але оскільки у нас сьогодні відбулося поки що в режимі профспілкових зборів, то я хотів би, щоб ми почали дискусію. І було висловлено дуже багато своїх точок зору, запитань до мене особисто. Тому, пане голово, можете мені дозволити хоча б тезисно по кожному відреагувати. Не буде дискусії, я не хочу цього. Тут сидить професійний загал, академіки, професори, судді, голови судів. Я мушу висловити свої думку стосовно, я кожну тезисно пройду по тим проблемним речам, з якими я не погоджуюсь. Скільки вам потрібно часу? Я не знаю. Ну, 10, давайте так. Я спробую по тих, що я вже почув. Колеги, немає запитань. Сергій Петрович просить 10 хвилин. Десь 5 хвилин. А по своїх пропозиціях, 4, ну теж 5. Немає заперечень? Але тоді, щоб була дискусія, немає. Була зворотною теж. Ну, тоді хорошо. Немає, колеги, немає питання. Значить, до ранку часу. На одну хвилину вступне слово. Прошу. Шановні колеги, я вам можу сказати, що підготовлений цей текст, знаєте, я просто, це моя мрія. Він наскільки нас наближає до найвищих європейських стандартів верховенства права у 8 статті. Оце є той інструментарій, який ми забезпечуємо, що воно нарешті колись у нас буде. Це те саме, що з децентралізацією. Це тільки початок. Це конституційна основа правдивого верховенства права. Я вам скажу більше того, хай хоч європейці будуть зараз з мене сміятися, але я вам скажу, повірте, оскільки ми останні в Європі переглядаємо оцей розділ, це буде модельний. Вони нас будуть хвалити. Дивіться, Україна туди піднялась, тут новація, там новація. У європейських конституціях цього немає, а у нас буде. І я знаю саме в чому буде, в яких моментах. Тепер, це вступне слово було. Друге, я буду розглядати дуже швидко. Значить, Віктор Мусіяка, принцип законності. Віктор Лаврентійович, у нас спостерігачі і консультанти з європейських структур дуже гарно написали нам, і ми керувалися цим. Єдине, що чомусь члени Конституційної комісії, деякі взагалі залишили зал, з пропозиціями не дослухали, пішли, вони не читають. Вони якісь челедачі, чи взагалі я не розумію, як вони підходять. Дивіться, що пише професор Отто Люхтергант, який є нашим консультантом. Заміна принципу законності на початку переліків принципів верховенства права слід особливо привітати. А саме з двох причин. По-перше, поняття законності у вигляді соціалістичної законності було в епоху радянської системи однією з найбільш сумнівних ідеологічних формул радянського права, яка протягом десятиліть приховувала повсякдення юридичного нігілізму у радянській державі. По-друге, законність являє собою надзвичайно розплищатий масштаб, який у мовному плані відштовхується від позитивного закону, від теорії Вишенського, який, на основі якого розстріляли мільйони людей у Радянському Союзі, зміст якого визначається змінними політичними міркуваннями, це ленінський інструменталізм, право як інструмент досягнення цілей політики. Щодо доцільності, внаслідок цього законність становить лише дуже відносний масштаб. Верховенство права, в свою чергу, звертає увагу на фундаментальні, універсальні юридичні цінності людства, людська гідність, свобода, права людини, рейхштаг, правова держава і демократична конституція. Це вам відповідь, пане Мусіяка, з цього. Друге, вилучається тлумачення законів від Конституційного суду. Та люди добрі, у нас люди в Європі не розуміють. Тлумачення законів не є властивою функцією конституційного судочинства. Не є. І західна доктрина, західна практика юридична каже,
закон тлумачиться. А тоді, коли у нас було раніше, Верховна Рада тлумачила. Ви знаєте, так, Верховна Рада, якщо ти приймаєш дурню, а потім дурню тлумачиш, то Верховна Рада, ти можеш змінити закон. Ти є законодавчий орган. А хто ж тлумачить закон? А навіщо ж ми створюємо систему правосуддя? Та тлумачить закон суддя, застосовуючи у кожній конкретній справі. Він дає своє тлумачення при обґрунтуванні рішення. Тлумачення – це класична функція судочинства. Щодо, чому... Так, тупо так, ніяка все. Сироїд. Сироїд. А, вибачте. Ну, але, вибачте, ну... Сергій, але... Сергій Петрович, дивіться, у вас ще залишилось до 5 хвилин 30 секунд, але всі приблизно перебирали десь 2 хвилини. Я вважаю, що всі мають бути в рівних умовах, тому, будь ласка, 2,5 хвилини. І я не зможу завершити. Пояснити ці речі, вони принципові. Колеги, вибачте, всі мають бути в рівних умовах. Прошу. Стосовно, добре, стосовно сироїд. Обновити суддівський корпус через звільнення. Це є ідея, яку я не розумію, звідки, з якої адреси вона прийшла. Звільнити всіх суддів, по-перше, з точки зору конституційного ладу українського, це неможливо. Тому що у нас в статті 126 записано, судді обіймають посади безстроково, вони вже призначені. У них реставративна дія на певний період. Це не конституційна дія. Це не конституційна дія. А друге, наслідки. Чи хтось задумувався, той, хто пропагує цю ідею, наслідки? Скільки суддів? Значить, це значить зруйнувати державну гілку влади. Одну з головних, яка забезпечує все і так далі. Це те саме зробити оцю фундаментальну деструкцію у вигляді люстрації, що запропонували, і вони гордяться. Кажуть, давайте гордитися. Але з чим ви гордитеся? Міністр Петренко їздить до Венеції і каже, ми перемогли, нас Європа схвалила, але ж ніхто не зачитав висновок Венеційської комісії по люстрації. Міністр Петренко повідомив, що під люстрацію підпадають 2 мільйони громадян України. Це у висновку Венеційської комісії. І от що вона каже. Така масова охоплення під люстрацію персонального обсягу, як 2 мільйона людей, становить величезну проблему. Не лише це буде ризик порушення особистих прав кожного із 2 мільйонів. Так само це буде нанесе функціонування усій українській системі державної служби, суспільному спокою, social peace. Це will give rise, це підніме серйозні антагонізми і стимулюватиме ненависть тих, хто працювали, у колишньому режимі і будуть під загрозу дискваліфікації з public function, суспільно здійснення публічної влади, у диспропорційний спосіб, тобто не відповідно до принципу пропорційності, а судді вже знають, що таке принцип пропорційності. Вони кажуть, широкомасштабний процес люстрації, а я можу говорити? Сергій Петрович. Я читаю висновок Венеційської комісії. Вас залишилось 30 секунд. Широкомасштабний люстраційний процес закінчиться. Enormous bureaucratic burdens. Це величезні бюрократичні турбулентності. І може привести до атмосфери... Це той, що перший закон, правильно, ви другий ще не зробили. Не відволікайте. І може викликати атмосферу загального страха і недовіри. Це перший закон, чим пішов міністр Петренко. Так це не деструкція. Люди добрі. І ви хочете саме в судовій владі, ви державну службу, страх, непевність і судову владу, значить. Тому ми будемо шукати, можливо, інші способи, і ми підтримуємо їх. Є варіанти, у який спосіб покращити якість суддівського корпусу, який перебуває на цих посадах. Дякую. Будь ласка, Ігор Алексєєв, народний депутат України. Доброго дня, шановні колеги. У мене є кілька пропозицій, виключно до тексту закону. Я хотів би звернути всіх увагу до статті 59 Конституції України. Тут в другому реченні зазначається, що у випадках, визначених законом, держава забезпечує надання цієї безоплатної допомоги безоплатно.
Є пропозиція цю статтю доповнити, що не тільки у випадках, а й порядок. Тобто, щоб законом визначався не тільки випадки, коли надається безоплатна правова допомога, а також, щоб і законом визначався безпосередній порядок надання цієї допомоги. Така редакція, переконаний, вона усуне правову невизначеність у регулюванні цього питання. І друге питання до робочої групи, все ж таки, підійти зваженіше до адвокатської монополії. Моє переконання, ми не готові до того, що через рік вводити адвокатську монополію в Україні. Дякую. Народний депутат України, лаконічно, чітко, з дотриманням регламенту. Я надам, Віктор Леонідович, вам хвилину для репліки. Я розумію, що було. Михайло Володимирович Жернаков, суддя кожного адміністративного суду. Є у нас присутній? Є. Дуже дякую, шановний голово. Доброго дня всім. Дякую за можливість висловитися. Хотів би сказати, що ті тези, які звучали сьогодні про необхідність оновлення суддівського корпусу, це не є якась політична пропозиція, це той громадський проєкт, який був напрацьований ще досить тривалий час тому, і на сьогодні він досить актуалізувався з процесом конституційної реформи, тому що, на жаль, ті інші механізми оновлення суддівського корпусу, які передбачені на сьогодні, вони виявилися недієвими. І це ті пропозиції громадськості, які були напрацьовані дійсно в громадському середовищі і зараз вже представлені членами комісії, зокрема, пані Оксаною Сирій та паном Леонідом Ємцем. Ми з вами бачимо, як останнім часом зросла актуальність судової реформи за рік. Сьогодні про це вже говорили, але на сьогодні вона за актуальністю поступається лише антикорупційній реформі, і одночасно з тим знизився фантастично рівень довіри, на жаль, до судової влади. В цих умовах ми, на жаль, не можемо розраховувати і не можемо собі дати можливість здійснити, як кажуть, найбільша небезпека – це намагатися подолати прірву в два стрибки. Тому те, що ми пропонуємо, це дійсно та кардинальна зміна судової, оновлення суддівського корпусу, в першу чергу, та кардинальна зміна, про яку говорив президент, без чого, попри весь позитив, який несе законопроект, напрацьований робочою групою, ми не бачимо, що він дійсно вирішує проблеми, які стали причиною, які спонукали проводити судову реформу. Багато лунало критики стосовно невідповідності міжнародним стандартам, дійсно такий ризик є, але я хотів би наголосити на тому, що Венеційська комісія не оцінювала подібні процедури, а текст, до речі, був розісланий, я б намагався принаймні ті емейли, які були розіслати членам Конституційної комісії. Цей текст є відповідний напрацьований механізм, який, на нашу думку, відповідає повністю європейським стандартам. І колеги з Європи не заперечували проти такого механізму, тільки на зустрічах просили, якщо буде офіційне звернення, Венеційська комісія готова була би оцінити також цей проєкт. Тому ми розуміємо дещо контроверсійність цього проєкту, і ми не наполягаємо на тому, щоб зараз одноголосно Конституційна комісія його затвердила, але ми б дуже просили Конституційну комісію разом із текстом, який напрацьований, дати можливість Венеційській комісії оцінити також цей проєкт. Якщо Венеційська комісія скаже, що це не відповідає європейським стандартам, ми готові розглянути питання, щоб від нього відмовитися, від цих пропозицій, але ми думаємо, що тільки через отаке ефективне оновлення, через прозору процедуру, там немає одномоментного звільнення всіх суддів, там є прозора процедура, яка повинна була би всіх суддів перевірити на відповідність стандартам високим судочинства. Я думаю, що якщо Венеційська комісія цей текст оцінить, це буде можливістю для подальшого його впровадження або не впровадження у конституційну реформу, яка, на нашу думку, має бути всеохоплюючою і має дійсно вирішувати ті питання, які на сьогодні стоять перед українським суспільством. І, звичайно ж, ми підтримуємо попередні тези, ми неодноразово реанімаційний пакет реформ і інші громадські організації, які займаються судовою реформою, вони наполягали на тому, що усунення політичних впливів, в тому числі повноваження президента щодо призначення переведення суддів, обмеження повноваження щодо призначення і також спрощення судової системи, приведення її до триланкової системи. Це також ми ці підтримуємо і вважаємо, що судова реформа буде неповною без запровадження цих позицій. Дуже дякую. І дуже, дуже просив би буквально пару хвилин дати Романові Куйбіді.
Шановні колеги, ваш виступ вже був, дякую. Я надам вам слово. Олег Григорович, я помилився. Ми в прямому ефірі. Я дуже хочу перепросити. Я назвав неправильну цифру. Я дуже перепрошую. І ні, неправильну цифру. Я хочу виправити, бо журналісти можуть друкувати. Ну, виправте, давайте швидко. Висновок Венеційської комісії від 19 червня 2015 року стосовно final opinion, остаточний висновок стосовно люстраційного закону. Параграф 33. Цитую. Прем'єр-міністр Арсеній Яценюк оцінює, що загалом закон буде стосуватися чи застосовуватися до приблизно до 1 мільйона людей. Джерело Яценюк, Ukraine Illustration will cover 1 million officials, Kyiv Post, 17 September 2014. Це Kyiv Post від 17 вересня 2014 року. Дякую. Будь ласка, дякую. Я запрошую до слова Наталію Семенівну Кузнєцову. Академік-секретар відділення цивільно-правових наук Національної академії правових наук України, академік Національної академії правових наук України, доктор юридичних наук, професор. Дякую. Будь ласка, Наталія Семенівна. Я хотіла би коротко зупинитися на декількох проблемах, які сьогодні вже піднімалися. Ми дійсно, розпрацьовуючи цей документ, приділили дуже багато уваги різним дискусіям, і до деяких питань підійшли з огляду того, що, може, не всі їх до кінця сприймають, але ми хотіли досягнути на цьому етапі того консенсусу, який би дав можливість просувати судову систему вперед. Одним з найбільш проблемним питанням було питання про судову систему, і ми не випадково розглядали його на сам кінець, тоді, коли вже деякі питання були нами вирішені. Я цілком підтримую ідею Верховного суду, яка виголошена шановним Ярославом Михайловичем Романюком, про те, що зменшення ланковості системи судової може дати позитивні ефекти, і це ніким не оспорюється. Але на сьогодні ми навряд чи можемо забезпечити, виходячи із тих фінансових, організаційних і кадрових можливостей, перехід на триланкову систему без стресу для процедури захисту порушених прав громадян та інших суб'єктів правових відносин. Тому що, на жаль, ми не можемо сьогодні чітко визначити критерій, за яким ми будемо здійснювати відсів касаційних скарг, які може розглядати Верховний суд, який набуде статус касаційної інстанції, а це може призвести до того, що ми знову прийдемо до того, що кількість касаційних справ, які мають розглядатися, він задавить взагалі цей процес. Ми вже це мали, коли свого часу Верховний суд змушений був передати розгляд цих скарг апеляційним судам. Стосовно того, чи можна обмежитися в Конституції згадуванням тільки принципу територіальності і спеціалізації, і усунути згадування про вищі спеціалізовані суди. На жаль, ми не можемо гарантувати, що такий редакційний розклад у Конституції не поставить на порядок денний в законі питання про ліквідацію вищих спеціалізованих судів. Це буде друге питання, яке буде вирішуватися тоді, коли ми приймемо Конституцію і відразу будемо редагувати закон, який буде застосовувати систему. Ми домовлялися, що на цей момент ми не готові до того, щоб провести тотальну реструкцію нашої судової системи. Це етапний момент. Слід продумати про те, чи є у нас для цього фінансові і організаційні моменти. І з цим, в принципі, багато членів нашої робочої групи погодилися. Стосовно тих застережень, про які говорив пан Ключковський. Розумієте, коли ми записали, що юрисдикція судів поширюється на всі правовідносини, то ми дійсно надали можливість всім звернутися з будь-яким спором до суду. Але суд є державний орган. Він може діяти тільки у формах, які прописані законом. І тому дійсно, якщо не буде процедури, за якою буде розглядатися цей спір, суд не може розглядати цей спір. У нас вже сьогодні є такі проблеми. Тому ми і написали, що законом може бути, у випадках, передбачених законом, суди розглядають також інші справи. Саме для таких справ, як виборчі і так далі, ми можемо створювати цю процедуру. Це не обмежує можливість людей звертатися до суду.
І стосовно того, що окремо виділені підстави для звільнення судді і підстави для припинення повноважень. Коли ми говоримо про припинення повноважень, ми констатуємо наявність факту юридичного, який не залежить від волевиявлення судді. Досягнення 65-річного терміну, набуття законної сили вироком, втрата громадянства і так далі. Це констатація. А коли ми говоримо про звільнення судді, суддя або подає заяву, або є інша підстава, яка свідчить про наявність волевиявлення, і треба вирішувати питання, чи є там підстави для того, щоб його звільнити, ні. Тому ми це розвели і вважаємо, що це є більш актуальним. І наостанок стосовно того, чи ми можемо провести сьогодні судову реформу ефективно без тотального очищення судової системи. На жаль, мені видається, ми тут змішуємо дві речі. Коли ми говоримо про, з одного боку, про кадрові зміни, а з іншого боку, ми абсолютно нівелюємо значення зміни правил гри. Мабуть, чесне правосуддя буде тоді, коли суддя буде відчувати себе суддею. Тобто, коли буде він звільнений від того тиску, який на нього сьогодні здійснюють або можуть здійснювати представники владних структур. І це є також дуже важливим. А коли ви пропонуєте в своєму меморандумі тотально звільнити весь склад Верховного суду одночасно, весь склад всіх вищих спеціалізованих судів, а місцеві судді, апеляційні і місцеві, впродовж 6 місяців і року подати заяви і взяти участь у відкритому конкурсі, то це означає стрес для судової системи. Тому що всі спори, які сьогодні розглядаються, вони мають бути розглянуті у встановлені строки уповноваженим судом. Ну, я думаю, що це не місце для жартів, тому що валідол для всього суспільства – це є… Ну, я не буду вступати з вами в дискусію, це, я думаю, не місце. Дякую за увагу. Дякую, дякую. Будь ласка, народний депутат Вікторія Пташник, член Конституційної комісії. Дякую. Шановні колеги, я хотіла якраз продовжити питання, яким закінчила Наталя Семенівна, щодо, яке було піднято нашими окремими членами Конституційної комісії щодо можливості очищення судової влади тільки через механізм перепризначення. Я хочу сказати, що наша робоча група з правосуддя отримала пропозиції, запропоновані громадськістю, і якраз зосередити увагу вашу, які це були пропозиції, тому що я думаю, що не всі члени Конституційної комісії з ними мало змогу ознайомитися. Було запропоновано створити тимчасову комісію, яка, власне, звільнить всіх суддів і всіх суддів заново призначить. І далі були прописані, як на мене, дуже непрозорі критерії до кандидатів, членів цієї тимчасової комісії. Зокрема, було запропоновано, що такими членами тимчасової комісії можуть бути лише судді Конституційного суду першого складу. Ну, власне, тоді ми поставимо питання, чому тільки перший склад. Чи тільки судді Європейського суду з прав людини, а також члени правозахисних організацій, які працюють в Україні строком більше, ніж 10 років. Ви знаєте, я особисто такі пропозиції не можу підтримати, тому що, по-перше, мені здається, що таким чином можна створити орган-монстр, який зосередить в собі всі повноваження, і виникає питання щодо незалежності такого органу, який буде таке так зване очищення проводити. По-друге, мене дуже турбує пропозиція про те, що члени правозахисних організацій, а це не завжди юристи, зможуть проводити очищення судової влади. Мені дуже не хотілося б, щоб люди, які навіть не мають юридичної освіти, вирішували, власне, хто далі буде здійснювати судочинство в Україні. І, власне, тому, я пояснюю, тому ці пропозиції були категорично не підтримані і не членами робочої групи з правосуддя.
Ви знаєте, я хочу сказати і звернутися до членів Конституційної комісії з проханням якраз донести до суспільства і громадськості, що насправді механізм очищення судової влади передбачає даний проєкт, який був розроблений нашою робочою групою. І якраз пояснити... Мабуть, ми не допрацювали з громадськістю, тому що ми не довели з вами разом до їхнього відома, яким чином буде оновитися судова система із запропонованими механізмами. Мені здається, що це дуже важливо зробити, якраз для того, щоб подалі ми уникли всіх непорозумінь, які будуть навколо цього процесу точитися. Але в будь-якому випадку я хочу звернути увагу, що люди, як правильно у нас на робочій групі Наталя Семенівна говорила, що люди не можуть сидіти в СІЗО і чекати, коли вирішиться їхнє питання, через те, що ми тотально звільнили абсолютно всіх суддів, а потім протягом багатьох років будемо їх обирати особами, які юридичної освіти не мають. Дякую. Дякую, що дотримався регламенту. Будь ласка, Водяніков Олександр Юрійович, Національний радник з юридичних питань, керівник відділу Верховенства права, координатор проєктів ОБСЄ в Україні. Запрошую вас до слова. Дякую, дякую за надану можливість висловитися. Хочу зазначити, що продукт роботи робочої групи з питань правосуддя знайшов досить схвальну оцінку з боку європейських експертів. І в попередньому висновку Венеціанської комісії досить чітко все якби розписано, які є проблеми, які є переваги. Дійсно, я не буду торкатися питань, які вже висловлені в виступах і в цьому висновку, але хочу задати єдине питання до членів Конституційної комісії. Дійсно, в проєкті є питання, да? Але якщо зважити ті переваги, які дає цей проєкт, з тими моментами, які можуть виникати запитання, то моя особиста думка, що ми повинні підтримати цей проєкт і сприяти його прийняттю Верховною Радою. Адже дійсно, це докорінна зміна моделі судової системи. Дійсно, судова система недосконала. Дійсно, вона потребує кардинальних реформ. Але Конституція – це документ, який визначає майбутнє. Це не ліки від поточної ситуації, як такої. Це те, як ми бачимо побудову майбутнього нашої країни. Тобто я би закликав членів комісії звернути на це увагу і не змішувати поточний політичний момент з тим, що ми повинні працювати, власне, на майбутнє, будувати ідеал нашої держави і втілювати в положення Конституції. В цілому, тому я підтримую позицію і європейських колег, і колег з робочої групи щодо того, що проєкт потребує підтримки. Він дійсно революційний, він дійсно збалансований. Що стосується очищення влади, пробачте, не продумана схема, яка запропонована, практично не продумана, і ну, це тема окремої дискусії. Але, дійсно, як сказала Вікторія, в цьому проєкті є інструмент, і я гадаю, ефективний інструмент очищення. І це, до речі, слід донести суспільству. Пункт 4 параграфу 19 перехідних положень, він чітко розставляє ті пріоритети в процедурі очищення. Дійсно, є механізм. І дійсно визначені ті критерії. Тобто це доброчесність, це етичність, це авторитет суддів. Тобто, як на мою думку, це достатньо потужний механізм для очищення влади. Дякую. Дякую за вашу позицію. Прошу одну хвилину. Попросив Всеволод Речицький, член Конституційної комісії. Будь ласка, прошу. В мене дуже коротко. Загалом я представляю Хельсинську спілку, член Конституційної комісії від Хельсинської спілки захисту прав людини. Значить,
Я просто звертаю увагу на те, що я працював і продовжую працювати в робочій групі з прав людини, і в нас є версія статті 55. Тобто тут вона 55, у нас це 54. Зараз до вас довести зміст 54 просто технічно неможливо, але хотів би, що при подальшому чи доопрацюванні, чи фінальному завершенні, я би радив користуватися нашою 54 статтею. Вона фактично є повним, повностатусним правом на справедливий суд, переписаним з Євроконвенції з певними додатками. І тепер до членів, власне, робочої групи з правосуддя. От у вашій версії стаття 55, тут частина 4, кожен має право після використання національних засобів звертатися за захистом своїх прав і свобод в міжнародні, відповідні міжнародні судові установи. Я звертаю увагу, що в такій редакції прочитується, що будь-яке право можна оскаржити і можна звертатися за захистом міжнародні установи. Між тим, це не так. Тобто можна звертатися лише за захистом прав, які передбачені міжнародними конвенціями, угодами. Тобто не за всіма конституційними правами можна звертатися до... Якщо можливо, це варто було би поправити. Дякую за увагу. Дякую вам за вашу позицію. Ще є запис на виступ. Чому? Професор Поцерковний Олег Петрович. Прошу. Я вважаю, що ви прекрасно. Будь ласка. Шановні колеги, вітаю усіх. Дякую за надане слово, Володимире Борисовичу. Я щодо важливості окремих положень, хочу висловитися. В Одесі обговорювалися ці запропоновані редакції. І хочу сказати, що схвальні відгуки отримані від професійного середовища, і від суддів, і від адвокатського середовища. Зокрема, щодо адвокатської монополії не розглядається як певне обмеження прав. Навпаки, це розглядається як професіоналізація юридичної діяльності. Отже, сьогодні будь-яка особа може представляти сама себе у суді, але якщо вона користується представником, це має бути професійний представник, який підлягає дисциплінарній відповідальності, має додержуватися етичних норм і таке інше. Отже, це загальна європейська практика, вона схвально підтримана усіма експертами. І інші положення, зокрема, щодо досудового врегулювання, це не є обмеженням права особи, це, тому що це є певна процедура. В усіх країнах світу, цивілізованих країнах світу, суддя вирішує інколи, що треба справу передати на медіацію, тому або досудові певні процедури. Це є процедура, яка спрощує судовий розгляд і зменшує кількість спорів. І багато інших положень. Але щодо зауважень, я хотів би зробити, по-перше, щодо такого часу обговореного під пункту 4, пункту 19 перехідних положень. Щодо звільнення суддів. Вибачте, але ми записали, по суті, мертву норму. Не можна звільнити особу за діяння, що вчинені до набуття чинності підстави. Це зворотня сила закону. Отже, ми не можемо на цій підставі звільнити жодного суддю. Тому ця норма буде мертвою, ми не зможемо цього вчинити. І сьогодні не враховувати громадський запит на очищення судової гілки влади, я думаю, також не можна. Якості компроміс, нам треба шукати якісь компромісні варіанти. Компромісний варіант, який не впливатиме істотно на поточне ведення судових справ, це буде проведення повторного конкурсу на посади Верховного суду та вищих спеціалізованих судів. Це буде Рубікон, який після якого ми можемо сказати, що у нас дійсно нова судова система. І я впевнений, що більшість професійних суддів пройдуть цей конкурс, а ті, хто дійсно не заслуговує громадської підтримки, які мають якісь сірі справи, вони полишать цю судову систему. Щодо статті 131, досить вагомий недолік у нас записано. Це скарги на рішення відповідного органу, у нас записано, розглядає Вища рада правосуддя. Якого відповідного? Що це за орган відповідний? Неконституційний статус якогось органу невідомого, який має бути невідомо, ким визначений і в який спосіб? Отже, положення щодо ВККС, якщо це і дійсно окремі якісь положення, мають знайти законодавчий статус. Щодо прокуратури, ми обговорювали, і багато було дискусій, нам треба це також обговорити додатково, щодо представництва інтересів держави у судах.
Пропозиція цілком ґрунтовно висловлена багатьма членами комісії про те, що це має бути відібрано від повноважень прокуратури. Чому? Тому що кримінальні провадження сьогодні, кримінальний тиск здійснюється і тиск на суддів, які розглядають відповідні справи з боку прокуратури. Так, така є практика в європейських країнах, але, вибачте, у нас треба розмежувати ці повноваження. Є Міністерство юстиції, і воно може системно, не якимось вибірковими випадками займатися розглядом відповідних захисту інтересів держави. І нарешті, щодо судоустрою, щодо спеціалізації. От сьогодні вже посилалися на думку професора Отто Лохартгенгта, німецького фахівця, де є спеціалізовані суди. І він сказав про те, що у нас згадується лише адміністративне судочинство, але виникає питання щодо господарського судочинства. Сьогодні економіка потребує того, аби була стабільність і у цій сфері, інституційний захист суб'єктів господарювання. Отже, треба записати також, якщо ми не хочемо, постійне питання виникає. Давайте ліквідуємо, комусь не до вподоби рішення господарського суду, одразу виникає питання про ліквідацію судової системи. Отже, давайте також запишемо про те, що у сфері господарсько-правових відносин діють господарські суди. Дякую за увагу. Дякую. Шановні колеги, хочу запросити до слова президента Києво-Могилянської академії Андрія Малишевича. Будь ласка, пане Андрію. Я дуже дякую. Я би хотів кілька речей сказати. Перш за все, я працював в групі з прав людини, і ця група, так як і інші дві групи, дуже активно працювала, напрацювала фінальні документи. І якось так трапилось, що у нас три пріоритети, і права людини засунулись навіть на третій пріоритет. Хоча, мені здається, права людини – це головне, з чого починати потрібно. Ну, я не буду дискутувати зараз на цю тему, але я хотів би звернути увагу на коментар Всеволода Чицького про те, що група напрацювала текст статті 55, і принаймні його варто врахувати при остаточному варіанті тих змін, які будуть вноситися в Конституцію. Ігнорувати роботу групи з прав людини ніяким чином не можна. Це перший момент. Другий момент стосується статті 124, з приводу якої почалася дискусія Юрія Богдановича Ключковським, потім було підхоплено. Так як прописана друга частина статті 24, вона дійсна, тут просто не потрібно юристам буде, щоб побачити, що є чітке звуження прав людини в сенсі звернення і доступу до суду. Мені здається, що повернутися до існуючої тексту Конституції в другій частині – це варто. Просто ще раз я закликаю, подивіться на текст сформульований змін. Що стосується третьої частини цієї статті, я з Юрієм Богдановичем не погоджуюсь, тому що тут йдеться не про те, що чиновник буде вирішувати спори, а тут йдеться англійською мовою alternative dispute resolution, тобто альтернативне вирішення спорів, медіації. І закріплення його в Конституції варто. Ну, давайте так скажемо, що це, на мій погляд, не є класичній Конституції предметом регулювання. Це все ж таки інші закони мають бути. Але враховуючи те, що у нас такого досвіду немає, а він і розвантажить суди суттєво, і надасть доступ до вирішення спорів, скажімо, великій категорії людей, можливо, і варто це зробити на конституційному рівні. Що стосується статті, яка обговорювалась про Вищу раду юстиції, Вищу раду правосуддя, я би хотів звернути увагу на позицію, яку чомусь ми не обговорювали її. От нам роздали висновок Європейської комісії Венеціанської, він у вас є, якщо відкриєте 9-ту сторіночку, там є пункт 35. Я з вашого дозволу зачитаю. Венеціанська комісія вважає, що паралельне існування з одного боку Вищої ради правосуддя, з іншого Вищої колекційної комісії суддів і Ради прокурорів як окремих органів замість спеціалізованих підрозділів Вищої ради правосуддя утворює дуже складну систему, що формує дуалізм в адміністративному управлінні судової системи та підвищує ризик виникнення дублювання та конфліктів. Ми говоримо про те, що потрібно створювати, повертатися, верніше, до трьох ступенів суддівської системи. Чому ми створюємо і закомплексовуємо без необхідності цю частину? Мені здається,
здається, пропозиція наших колег з Європейської комісії в тому, що уникнути дублювання і перекласти, скажімо, цю роботу на Вищу раду правосуддя і правосуддя, і всередині цієї ради створити відповідні комітети, які би займалися підготовчою роботою, заслуховуванням, можливо, це спростило би ситуацію. І останній момент, найболючіший, можливо, момент з приводу звільнення всіх суддів чи не звільнення всіх суддів і пошуку якоїсь іншої процедури. Ви знаєте, що однозначно, судді у нас, суди взагалі у нас не користуються взагалі ніякою популярністю, рейтинги падають, хоча там куди там далі падати, я не знаю. І мета та, що була проголошена і шановним паном Ємцем, і шановним пані Оксана Сараїд, вона дійсно, вона правильно говорить про те, що однозначно потрібно оновлювати суддівський корпус. І є два шляхи цього. Перший – це звільнити всіх, другий – шукати якісь можливості, якусь процедуру. При цьому ця процедура має бути досить термінова, тому що час є фактором, суттєвим фактором. Можна знайти, нам надавали юридичну аргументацію і з одного боку, я вам можу запевнити, що можна надати аргументацію з іншого боку, що потрібно їх терміново звільнювати, тому що захист демократії – це головне, головна задача демократії, і демократія має бути з кулаками. Але я зараз виходжу не з юридичної термінології, тому що не юридичної аргументації, знову ж таки я кажу, що можна знайти і на одну, і на другу сторону необхідну аргументацію. Просто з людського фактору. Просто так зараз звільнювати всіх, це дійсно, я погоджуюсь з аргументацією вашою безпосередньо, що це може привести до колапсу системи. Мені здається, потрібно знаходити шляхи, як швидко, знову ж таки повторюю, час це є важливим фактором, як швидко знайти квазі якусь люстраційну, чи є таке слово waiting, англійське слово, знову ж таки, яке паралельно йде з люстрацією. Ну, в будь-якому випадку українське слово є очищення. Знову ж таки, знайти необхідну швидку процедуру, яка б виконала ті завдання, які потрібно виконати. Дякую. Дякую, пане Мілишевич. Шановні колеги, Володимир Борисович терміново був викликаний для телефонної розмови з президентом, але зараз повернеться, думаю, за хвилину. Тим часом я хотів би надати слово наступному виступаючому, що записався до виступу. Це Козлов Андрій Георгійович, координатор проєкту організації Democracy Reporting International, підтримка відкритого демократичного процесу реформ в Україні. Прошу вас до слова. Дякую. Доброго дня, колеги. Ми, безумовно, не можемо не відзначити відкритість процесу в цій робочій групі, яка певною мірою після того, що ми побачили до того, перевищила наші сподівання. Ми би хотіли також зазначити, що в деяких моментах участь представників утворення, що реформується, могла б бути трохи більш дорадчою, ніж вирішальною, але тим не менш це не вплинуло на відкритість і інклюзивність процесу великою мірою. Тепер щодо тих позицій, які певною мірою викликали у нас або схвалення, або деякі питання. Ну, по-перше, не можна не вітати введення Інституту конституційної скарги, тому що це дасть новий інструмент громадянам для того, щоб оскаржувати, по суті, неправосудні рішення на тій підставі, що застосований в них закон не є конституційним. Не можна не схвалювати можливість поширення на Україну юрисдикції Міжнародного кримінального суду. Не можна не схвалювати того, що звільнення суддів і припинення їхніх повноважень буде здійснюватися виключно Вищою радою правосуддя. Не можна не вітати усунення такого явища, як випробувальний строк, і того, що при призначенні суддів президент матиме церемоніальну роль. Але хотілося б зрозуміти одну річ, яку я так і не розумію поки що з цього проєкту, це частина 6 пункт 5 статті 126. В якому єдиний раз в усьому проєкті згадується варіант переведення судді з одного суду до іншого у разі ліквідації чи реорганізації суду. Питання полягає в тому, чи це взагалі єдиний можливий випадок переведення, чи можливі якісь інші випадки переведення, які якимось чином в законі більш, в запропонованих змінах більш ніде не зазначені. І у випадку, чи то єдиний, чи не єдиний випадок, хто є суб'єктом переведення?
Тому що я не бачу цього повноваження ні в президента, ні в Вищої ради правосуддя. Тобто хотілося б все ж таки більшої нормативної визначеності в цьому питанні. А тим не менш, всі решта положень щодо досягнення гідного рівня незалежності судової системи не можна не вітати. Що хотілося б ще, можливо, побачити в цьому проєкті в його розвитку, це і забезпечення в розвиток, в тому числі, проєкту з децентралізації, це забезпечення права органів місцевого самоврядування на оскарження в Конституційному суді тих законів, які можуть певною мірою обмежувати права місцевого самоврядування. Крім того, хотілося б також зазначити, що в статті 151 йдеться про превентивний контроль Конституційного суду виключно щодо питань, які виносяться на референдум, призначений за народною ініціативою. Досвід проведення референдумів в Україні, в тому числі знаменитий референдум 2000 року, говорить про те, що не лише питання, які виносяться з народної ініціативи, а в тому числі, які ставляться президентом або парламентом, можуть не відповідати Конституції. Тому, на мою думку, в даному випадку запровадження превентивного контролю Конституційного суду у всіх випадках також було б не зайвим. І нарешті хотілося б сказати про те, що ми абсолютно вітаємо те, що відповідає рекомендаціям Венеційської комісії, те, що суди створюватимуться законом. І я вбачаю в цьому певну можливість, певне вікно можливості для, можливо, ще однієї спроби очищення суддівського корпусу в той момент, коли суди фактично мусять бути створені заново відповідно до закону. Тепер щодо, власне кажучи, певного хиткого моменту, коли ми мусимо визнати, що законопроект абсолютно відповідає європейським стандартам і створює революційну нову систему, яка за своїм рівнем є набагато вищою і кращою, ніж та, що існує зараз, але водночас ми мусимо також зважати на те, чи відповідає це викликам суспільства. Абсолютним прогресом у порівнянні з попередніми проектами є теперішні положення пунктів 2 і 4 перехідних положень. Ну, по-перше, пункт 4 тепер дозволяє, слава Богу, суддю, який не пройде оцінювання, звільнити з посади без того, щоб направляти його на перекваліфікацію в Академію суддів і так далі, і так далі. Але наскільки це положення відповідатиме викликам суспільства, може показати, по-перше, ця дискусія, і мені здається, чим ширше вона буде в цьому залі, тим буде краще. По-друге, чи, власне кажучи, це може показати дискусія в парламенті, але мені б хотілося, щоб ми продискутували це питання окремо тут. І, по-третє, це фактично в процесі застосування. Мені б хотілося сказати, що проєкт, який пропонується, дає ще певні вікна можливості для того, щоб покращити ситуацію. Ну, наприклад, якщо не впорається Вища кваліфікаційна комісія суддів, то є вікно можливості в статті 131 частині 8, згідно з якою можуть створюватися інші органи судової влади, в тому числі щодо набору і оцінювання суддів. І якщо відбудеться якась незрозуміла ситуація з Вищою кваліфікаційною комісією, в принципі, можна буде прийти до того, щоб створити якусь іншу комісію. Крім того, якщо би було встановлено строк, я вже беру теперішню практику, коли затягнулися процедури, якщо би було, наприклад, встановлено строк, присічний строк, протягом якого мала би пройти процедура оцінювання, то це би, я думаю, завадило різним суб'єктам цього процесу затягувати його, оскільки це поставило би фактично їх самих під удар. Тобто, якщо б процедура оцінювання не було б проведена до певного строку щодо якихось суддів, то, ну, можливо, слід було подумати про те, які це матиме для них наслідки. В цілому, проєкт відповідає європейським стандартам, знову ж таки, я не можу сказати, я підтримую його, оскільки це великий крок вперед. Але, знову ж таки, давайте всі ще раз подискутуємо, замислимося над тим, як його буде зустрінуто суспільством. Наскільки суспільство готове зрозуміти ті ідеї, які ми туди викладаємо. Дякую. Дякую. Перед тим, як запросити до слова Володимир Григорович, хочу вибачитись, мав розмову термінову з прем'єром. Будь ласка, Володимир Григорович, прошу вас до слова.
Дякую. Я хотів би запропонувати, щоб ми вже завершили обговорення, тому що ми починаємо повторюватися, один до одного повторюємо і говоримо одне і те ж саме, і перейшли вже до того, що ми хочемо сказати не кожен по-своєму, наскільки цей проєкт вдалий і наскільки він сумніви членів Конституційної комісії зняв. А тому, мабуть, давайте... Моя пропозиція така, будемо вже підходити до завершення, до кінця, тому що проблем будемо піднімати, їх буде дуже багато. От тут одна проблема, яка піднімалася, це що торкається прав людини. Тут просто накладається два пласти. Один пласт розробила комісія з питань прав людини, а другий пласт розробила комісія, результати якої ми сьогодні обговорюємо. Я не бачу особливої юридичної складності, щоб цю проблему не вирішити за 5-10 хвилин професіоналам-юристам. Так, дійсно, сьогодні ми той проєкт, як ми розглядаємо, більше пішов в сторону права людини на звернення до суду. Наша комісія розглядає право людини на справедливий суд. Це різні нюанси, різні підходи, але вони охоплюють, скажімо, у всякому випадку, в нашому варіанті охоплює і ті положення, які тут є. Є деякі положення, які, скажімо, можна було б по-іншому вирішувати. Я особисто з ними, наприклад, не погоджуюся, але я сам себе запитую. А в тому варіанті, який він пропонується, можна вирішувати це питання? Можна. Значить, можна тоді свої думки поки що залишити на той час, коли прийде їм час. Я маю на увазі, скажімо, наприклад, формування Конституційного суду. Ну, я переконаний в тому, що поки три гілки влади будуть сидіти на шиї Конституційного суду, він буде від них залежний. Значить, це треба якимось чином змінити. Поставити все з голови на ноги. Хай комісія вибере, скажімо, 50 кандидатів, кращі кандидати, які в нашому суспільстві, на виконання їх повноважень в Конституційному суді. Ну, хочеться комусь, щоб судова гілка влади брала в чому і участь. Хай судова гілка влади із цих 50 чоловік викреслить 5, які їм не подобаються. Хочеться президенту, щоб він теж брав в цьому участь. Хай він 5 чоловік викреслить. З 5 залишиться 40. А тоді хай Верховна Рада із цих 40 чоловік обере тих 18, які залишилися. Мудро. Я вам говорю, ніхто із них не буде зобов'язаний запитати президента, як ви себе почуваєте сьогодні, чи ви у вас, що було на сніданок, на обід, чи не щось. Тобто ми позбавимося цього лакейства, яке іще є в наших стосунках. Це не форма кінцева, її можна допрацювати і працювати далі без всякого. Або іще одне тут сьогодні дискутувалось таке складне питання, як тотальне очищення суддівського корпусу. Розумієте, ми інколи забуваємо, що коли ми запускаємо певні формули, ці формули виходять на вулицю. Вулиця сприймається по-своєму. І в результаті виходить, що наші ідеї відриваються від нас, а далі їх уже формулює вулиця. Тотальна заміна на кого? Я працював в Міжнародній комісії по розслідуванню злочинів в Майдані. А я не побачив, що працівники прокуратури чи працівники Міністерства внутрішніх справ, що вони професійно значно краще, чи адвокати ті ж самі, значно краще готові виконувати ці справи, які ми з вами обговорюємо. Зараз ми завершуємо роботу в Одесі, а там та ж сама ситуація. Люди ті ж самі, вони наші люди. Тут потрібно змінювати систему підготовки юристів як таку. Тому що поки нас у вищих учбових закладах будуть зубрити кодекси і закони, а це та робота, яку може виконати історик, філософ, любий, доти в нас нічого не вийде. Наш суддя, коли ми почали публікувати рішення, тлумачення до рішень Європейського суду, ми планували спочатку взяти рішення Європейського суду і паралельно з цих же самих проблем дати рішення суду українського. Голова Верховного суду знає, скільки ми чесали з ним репу, а ми нічого не знайшли, тому що наші судді сьогодні не можуть навіть написати мотивувальну частину таку, яка вона потрібна. Чому не взяти в цій ситуації досвідні в Німеччині, які
суддів із Німецької Демократичної Республіки, коли проходили зміни, вони проводили навчання, вони все створили комісію, яка вводила їх дійсно в систему сучасного правосуддя. І тоді не треба буде намагатись когось покарати, когось знайти винним. На сьогодні, я не можу помиляюся, майже 8 тисяч суддів, так? А якщо всіх тих, хто хоче внести тотальну зміну, попросити написати список, кого вони хочуть з 8 тисяч викреслити, то я боюсь, що набереться чоловік 150-200. А як ми подивимося в очі тим 7 тисячам, які чесно і добросовісно працювали? Тому тут, в цьому варіанті, який пропонується, тут треба небагато. Скажімо, там, де повноваження суддів, призначених на посаду вперше, додайте в кінці, що коли в нього термін закінчується, що він має право подальшого розгляду його кандидатури Вищої ради правосуддя на предмет можливого подання президента. Тобто, щоб людину не позбавляти його права того, яке він завоював за своїх 5 років. У вас же до нього ніяких не було претензій. Із цих 8 тисяч 80% отримали ордени, які ви ж їх направляли на ці ордени і медалі. То чому вони сьогодні повинні страждати? Або чому вони себе повинні відчувати винними, коли вони виходять в суспільство? Давайте все-таки відмовимося від колективних звинувачень. Тому що ми далі перейдемо, як в нашій історії було. Спочатку всіх, а потім кожного 10-го. Індивідуальне вирішення цієї справи, воно вирішить все. Тим більше, що якщо ми всіх їх познімаємо і замість них поставимо інші, то всі ці звернуться в Європейський суд. І Європейський суд, він не поновлює на роботі, але він по всім справам покаже, що ми порушили. Порушили там. І ми тоді будемо в важкій ситуації. Одного зняли, а другого, виявляється, не можна було знімати. Є тут питання, але мені здається, ці питання можна вирішити в рамках цього документу, який нам подала робоча група. Якщо потрібно буде 3-4 кваліфікованих юристи, вони за кілька хвилин те, що тут пропонували, продумають і зроблять. І на цьому, мені здається, треба переходити далі. Тому що попереду в нас ще десятки законів, які потрібно прийняти на виконання оцих пропозицій, які тут закладені. Дякую. Дякую за вашу позицію і ваші коментарі. І головне, такі, ну, певні мудрі такі базові засадничі речі. У нас є напрацьований групою проєкт рішення. Будь ласка, Олексій Валерійович, по рішенню. Проєкт рішення, який був напрацьований саме групою по судовій реформі. Прошу. Колеги, ну я, по-перше, хочу щиро подякувати всім учасникам сьогоднішньої дискусії за багато цінних думок і змістовних коментарів щодо тих напрацювань, які сьогодні презентувала робоча група. Так, дійсно, певні речі можуть бути дискусійними, і також має значення глибина, з якою члени Конституційної комісії і робочої групи дослідили, обговорили певні питання. Бо я чую також на сьогоднішньому засіданні багато тих думок, які члени робочої групи висловлювали, ставили. І навіть після дискусії, навіть деякі ті члени робочої групи, які саме ставили це питання, потім змінювали свою думку, вислухавши аргументи інших членів робочої групи. Ну, в якості прикладу можу привести те, що згадав пан Ключковський, мені здається, щодо надання адвокату виключного права. Що мова не йде про монополізацію, і мова не йде про обмеження прав людини, а мова йде про те, щоб кожна людина могла отримати професійну допомогу. І саме це, цю гарантію ми вводимо до Конституції, передбачивши, що якщо в певних випадках людина не може отримати цю професійну допомогу через, наприклад, фінансові складнощі, то держава бере на себе цей обов'язок і гарантує надання безоплатної правової допомоги, але якісної, того, що нема зараз. І мова не йде про те, що державний орган має наймати приватного адвоката.
юрист, який представляє державний орган, має бути достатньо кваліфікованим, щоб пройти відповідну процедуру, отримати допуск до адвокатської професії. Ну, це я привів в якості прикладу. Що я хотів би цим прикладом проілюструвати? Нема, з одного боку, нема межі досконалості, з іншого боку, найкраще – це завжди ворог доброго. І ми можемо безкінечно дотачувати окремі формули, які закладені в цьому проєкті, але ми маємо рухатися далі. Тому з боку робочої групи є така пропозиція – прийняти представлений проєкт в цілому з можливістю доопрацювання, внесення техніко-юридичних правок та змін до цього проєкту, з можливістю проведення подальшого широкого громадського обговорення і з можливістю направити цей проєкт, як затверджений Конституційною комісією, на розгляд Венеційської комісії для отримання остаточного висновку. Оскільки одне з найбільш дискусійних питань, яке піднімалося, це питання очищення суддівського корпусу, і нема ні в кого сумнівів в тому, що це потрібно робити, і це є однією з головних цілей нашого процесу і судової реформи, яку ми хочемо здійснити, я б пропонував також розглянути можливість направити на розгляд Венеційської комісії і альтернативну пропозицію про звільнення всіх суддів і потім перепризначення на звільнені посади суддів за новим конкурсом. І обговорити це питання з міжнародними експертами. Але пропонував би зробити це як направлення окремої пропозиції для висловлення окремої думки. А зараз в цілому схвалити запропонований проєкт. Дякую. Дякую, шановні колеги. Ми майже більше двох годин провели в дискусіях і в обговореннях. Фактично, зараз є узагальна пропозиція щодо прийняття рішення самої Конституційної комісії, і, напевно, воно є абсолютно логічним з точки зору того, щоб ухвалити те, що вами напрацьовано, з одного боку. З іншого боку, провести додаткові публічні обговорення цих ідей. Крім того, направити це рішення для Венеційської комісії, коли вони зроблять свій висновок, і, очевидно, нам потрібно ще раз це питання розглядати і відповідним чином допрацювати ті техніко-юридичні питання, які сьогодні були озвучені, абсолютно вірно. Тому, напевно, це буде ще крок. І окремо прийняти рішення щодо звернутись до от саме цієї системи, про яку говорили колеги, повне чи повноцінне очищення судової влади, те, що сьогодні очікує суспільство. І таким чином, фактично, базові речі будуть в цьому питанні збережені. Будь ласка, Леонід Ємець, і давайте будемо завершити. Будь ласка, 30 секунд. Дякую. Шановні колеги, ну, процедурно в цілому і направити, ну, про що йде мова? Тут давайте тоді вже розглянемо питання хоча б за основу і направити. І знову ж таки, для того, щоб ті члени комісії, які не є членами робочої групи, розуміли, про що насправді йде мова, не йде мова просто про звільнення суддів. Йде мова про те, щоб це буде конституційна категорія звільнення суддів. Тобто судді звільняються, зобов'язуються виконувати свої повноваження до проведення прозорих конкурсів на призначення нових суддів десь протягом 2 років з правом участі в цих процедурах обрання, і тим паче, що вони матимуть там преференції, зважаючи на свій професійний досвід. Насправді, я думаю, що буде проблема, якщо за основу, то буде проблема з направленням до Венеційської комісії. Вони скажуть, ви там визначиться, це у вас за основу, чи це... Напевно, скоріше всього, треба його зараз ухвалити, далі після того направити, провести громадське обговорення. І очевидним є те, що в проєкт, який ми остаточно вже будемо направляти на розгляд і голосування, ми ж не просто обговорити, щоб нічого не врахувати. Це буде живий процес обговорення. Він займе місяць-два, це треба буде визначати. Але тоді ми зможемо відповідним чином зрозуміти, на чому ми зупинились, те, що обговорено, які висновки Венеційської комісії, є пропозиції щодо очищення самої судової системи і будуть якісь додаткові рішення Конституційної комісії, щоб не стояти на місці, а йти вперед. Правильно я розумію логіку?
Будь ласка, Сергій Петрович Головатий. Це не можна брати ніяку за основу. Це черговий проміжний робочий документ. Ми ж робочий документ комісії, так, а не... Ми от, а? Це правда, робочий комітет. Проміжний, ми надсилаємо для того, щоб отримати висновок, і потім, який буде висновок, ми побачимо, що там буде, і ми обговоримо, що це процес удосконалення на основі експертизи Європейської комісії, Венеціанської комісії. Дякую, шановні колеги. Тому пропозицію Олексія Валерійовича, яка була озвучена під стенограму, я зараз поставлю на голосування як результат сьогоднішнього нашого обговорення. Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто за пропозицію Олексія Валерійовича Філатова? Прошу голосувати. Давайте порахуємо. Хто проти? Проти немає. Хто утримався? Один, два, три, чотири. Чотири члена Конституційної комісії отримали. Це означає, що ми прийняли базовий документ за пропозицією робочої комісії, робочої групи з питань реформи судової системи. Я вважаю, що дуже важливо зараз те, що сказав Володимир Григорович Буткевич, утворити групу, Олексій Валерійович, я прошу вас це зробити, 3-4 юристи як члени Конституційної комісії, для того, щоб пропрацювати всі техніко-юридичні питання, це є надзвичайно важливим. І далі вже розпочати процедуру відповідно до вашої пропозиції по прийняттю рішення. Будь ласка, хвилину, Сергій Петрович, голова. Одну секунду. За правилами процедури Парламентської асамблеї Ради Європи, якщо не було жодного проти, а були утрималися, рішення комісії в цьому складі прийнято одностайно. Одноголосно. Друзі, але ті, хто утримався, не проти. Друзі, одноголосно друзі, ми прийняли рішення. Друзі, давайте ще раз. Да? Чотири голоси, люди утримались, члени Конституційної комісії утримались, і це п'ять членів комісії утримались. Це абсолютно є нормальна і демократична процедура. Більшістю голосів з 41 члена комісії ухвалено це рішення. Але, шановні колеги, нам потрібно далі продовжити працювати, оскільки це тільки перший крок, який ми робимо на судовій реформі. Очищення судової системи. Є відповідь? Немає. Коли я вам скажу дві речі, вибачте. Коли прийняли рішення, я пам'ятаю, на засіданні уряду, одне із першочергових рішень на засіданні уряду про те, що треба прийняти закон про очищення судової влади, якщо цікаво, я вам розкажу, колеги. Я тоді висловив на засіданні уряду застереження. Я сказав, що якщо цей закон буде карати всіх за все в судовій владі, скоріше всього, ну, всіх за все, це мається на розумінні, просто отак всіх, без конкретного злочину і так далі, скоріше всього, ця ідея провалиться. Скоріше всього, ми не зможемо довести до логічного завершення справу, оскільки треба чітко кожен корупціонер, хабарник, ті, хто виносив неправосудні рішення, ті, хто виносили рішення в підтримку диктатури і так далі, і так далі, і так далі, мали нести жорстку персональну відповідальність. Ключова була позиція. Але, на превеликий жаль, цього не було передбачено цим законом. І що ми отримали? Люди очікують, люди прагнуть змін. Люди прагнули очищення, а воно не прийшло. Тобто механізми настільки були недобрими, що вони якби не спрацювали. У мене є гарна новина, шановні колеги. А тому хотів би сказати про те, що маємо приймати рішення, які насправді очищать систему, а не просто будуть назвою очищення. А очистять по-справжньому систему, побудують європейську систему. І тут лунало дуже багато якісних думок з цього приводу. Я думаю, що в фаховому середовищі це треба обговорити. А гарна новина перша, ну, я вітаю всіх з прийняттям базового документу, і через декілька хвилин нас відвідує президент України Петро Порошенко. Будь ласка. Ні. От зараз вже є президент. Я зустріну одну хвилину буквально. Пане голово, а поки можливо я виступлю своєю пропозицією.
Дуже дякую, бо я запросив письмове слово. Шановний пане голово, хоча він пішов, шановні члени Конституційної комісії, я тут вже більше звертаюся до заступників голови, до секретаря Конституційної комісії. Як на мене, вже ми не можемо далі уникати наші подальші роботи щодо розділу 10 Конституції України «Автономна Республіка Крим». І мені, я переконаний в тому, що ми маємо створити робочу групу з питань Автономної Республіки Крим. І тому я звертаюся до керівництва нашої Конституційної комісії на наступне засідання, щоб ми вже затвердили склад робочої групи з питань Автономної Республіки Крим і схвалили завдання для цієї групи. Я звертаюся до заступників, до секретаря Конституційної групи. Я за всією повагою відношуся до всіх членів Конституційної комісії. Всі настільки високоповажні, високопрофесіональні фахівці. В той же час, можливо, в цій групі були б, я просив би своїх колег, пана Головатого, пана Ключковського, пана Мусіяку, пана Копеленка і пана Піскуна Олександра, Кравчука Леоніда Макаровича. Я би дуже просив би приєднатися до цієї робочої групи пані Оксану Сираїд. Тобто я закликаю до того, щоб ми вже створили таку робочу групу і розпочали роботу над цим розділом. Щиро дякую. Дякую, пане Чубаров. Я думаю, що обов'язково це питання має стояти на порядку денному Конституційної комісії і буде поставлено в робочому порядку. Секретаріат з головою визначиться. Шановні пані та панове, президент України Петро Порошенко. Доброго дня, прошу сідати. Це я не перебив. Шановні друзі, дорогі члени Конституційної комісії, мені дуже приємно, що ваше засідання транслюється в прямому ефірі, і вся країна, і я як президент мав можливість бачити, що ви провели процедуру голосування. Я думаю, що дуже важливо, що, наскільки я знаю, бо це я вже голосування не бачив по телевізору, що у нас ніхто не проголосував проти, хоча були декілька, п'ять членів Конституційної комісії утрималися. І це теж дуже добре, бо це ознака демократії, волі і свободи в прийнятті рішень. Можу наголосити на тому, що цей рішення і цей документ Конституційної комісії кардинально відрізняється від попереднього документу, документу по змінам до Конституції в частині децентралізації. Бо по децентралізації це був проєкт, який рік тому, більше року тому, починаючи з червня місяця минулого року, я вніс до Верховної Ради і попросив Конституційну комісію розробити проєкт змін до Конституції по децентралізації на основі свого подання. Правда, те, що ви розробили і потім повернули до мене, я майже його не пізнав. Але це свідчить лише про глибоку і професійну роботу, яка здійснила Конституційна комісія. Статус цього документу є кардинально інший, бо автором цього документу є Конституційна комісія. Вона базується не на моїх пропозиціях, а на позиції членів Конституційної комісії, на рекомендаціях Венеціанської комісії, на баченні змін до Конституції, які займають видатні юристи-конституціоналісти, політики, громадські діячі, авторитети в галузі конституційного права, представники судової гілки влади. І для мене це є надзвичайно обнадійливо. Разом з тим, я би хотів, щоб ми врахували три особливості, які чекають це ваше рішення. Особливість перша. Після рішення Конституційної комісії я запропоную детальне і ретельне обговорення цього рішення перед тим, як я буду його підписувати і спрямовувати до Верховної Ради. І думаю, що це абсолютно правильно, бо треба виділити достатній час для того, щоб була сформована, по-перше,
проінформувати суспільство, і, по-друге, почути зворотній зв'язок. Позиція друга. Я би просив, щоб рішення Конституційної комісії було спрямовано до Венеціанської комісії. Для того, щоб ми отримали позицію Венеціанської комісії, наскільки враховані рекомендації Венеціанської комісії, Ради Європи, оскільки базовий рух, адаптація українського законодавства до законодавства Європейського Союзу і законодавства Ради Європи, позиція Венеціанської комісії буде важлива. І ви будете мати можливість ще раз зустрітися для того, щоб прийняти і визначитись щодо врахування рекомендацій і висновків Венеціанської комісії в кінцевий текст. І третя позиція. Моя особиста. Я вважаю, що український народ чекає від цих змін до Конституції абсолютно рішучого оновлення судової гілки влади. Те, що ми зробили з Національною поліцією, коли ми мали можливість, щоб нові люди, мови не й те, що вони мають величезний досвід міліціянтів, може краще навіть навпаки. З завтрашнього дня, за моєю ініціативою, 5 вересня, стартує абсолютно нова програма конкурсу щодо залучення 700 нових працівників в органи української прокуратури. Величезне, найбільше за всю історію оновлення прокурорського складу, де починаючи з першого рівня з місць, ми повинні бачити в прокуратурі нових людей. І не лише нових людей, але нову якість. І третя позиція. Я впевнений, що ми так само маємо йти по судовій гілці влади. І зміни до Конституції, і зміни до законодавства нададуть мені як президенту, парламенту, суспільству можливість бачити нову, оновлену судову систему. Бо про що б ми не говорили сьогодні? Чи вчора? От вчора у нас було засідання про Національної ради реформ по податковій реформі. От не можна податкову реформу проводити виокремлено, без зв'язку з іншими реформами. І дуже важливо, що, да, дійсно, податкова реформа має враховувати бюджет, має враховувати пенсійне законодавство, має враховувати соціальне законодавство. Але для побудови інвестиційного клімату, інвестиційної привабливості, для того, в тому числі, робиться податки, принципова позиція, яку назвало українське суспільство, є що? Суди. Місце, де громадянин, підприємець, знайде справедливість. Я думаю, що це моя головна вимога, моє бачення, яким чином, яку мету має переслідувати зміни до Конституції в частині судової реформи. І я дуже дякую, дорогі мої, що ми є однодумці. Ви зробили величезну роботу. Я її ще не читав, але впевнений, що буду мати можливість висловити свою точку зору. Але вам дякую за те, що ви продемонстрували вміння народити, напрацювати дуже важливий документ, який має дуже видатне значення для України. Спасибі вам величезне. Дякую вам. В цій ноті можливо сказати про те, що, ну, по-перше, дякуємо, пане президенте, що ви висловили промову до членів Конституційної комісії. Я думаю, що всі дуже добросовісно працюють над напрацюванням рішень, які будуть змінювати нашу країну в кращий бік. І судова реформа є однією з ключових. Тому рішення, які були прийняті більшістю, абсолютною більшістю голосів, вони якраз і покликані на те, щоб максимально врахувати громадську думку і провести обговорення. І була така пропозиція, яка була ухвалена, фактично абсолютно ідентичні. Тому ми будемо працювати далі і хочу подякувати членам Конституційної комісії за дуже активне обговорення. Більше 2 годин ми обговорювали вже дуже напрацьований текст. І оголошую засідання, чергове засідання Конституційної комісії закритим. Дякую. Дуже дякую вам. Спасибі.